Вітаємо всіх глядачів телеканалу «Київ» на годиннику рівно 13, тож прямий ефір програми «Дня у мегаполісі» вже готовий стартувати просто зараз. І саме сьогодні у світі відзначає день голосного сміху. Смійтеся частіше і пам'ятайте, що від сміху формується прес. А протягом найближчих 2 годин ми поговоримо про таке. І сьогодні ви зможете дізнатися про роботу за кордоном, як не потрапити у трудове рабство. Про шляхи вирішення проблем у чужій країні будемо говорити з експертами. А також дізнаємось, які нові мешканці оселилися цього року у Київському зоопарку та як триває його реконструкція. І як скомбінувати в одному образі кілька яскравих кольорів і не виглядати світлофором. Будемо вам розказувати усі нюанси головного тренду сезону під назвою «Колорблокінг». І прямо у нашій студії сьогодні покажемо майстер-клас зі стародавнього мистецтва ошибани живопису без використання фарб. Будемо робити квіткову композицію. Із сюжетів наших журналістів ви дізнаєтесь про те, як не потрапити на гачок недобросовісних акцій із продуктами харчування. А за прямі включення у нас сьогодні відповідає наша журналістка Люда Пастушок. Вона розкаже про соціальний фотопроект Олександри Шурун, незвичайні відкриття та презентація якого відбудеться вже сьогодні у столиці. І ми ж тим часом будемо продавати слово нашій колезі Олександрі Литинській, а з вами побачимося вже після випуску СТН. Вітаю в ефірі «Столичні новини». Із гучних заяв почалося сьогодні засідання уряду. Чому підручники надійдуть у школи на місяць пізніше від запланованого? Та які кардинальні новації чекають школярів і батьків, знає Софія Сидорчак. Вона на прямому зв'язку зі студією. Соню, вітаю, тобі слово. Вітаю, Олександро. Отже, засідання уряду сьогодні було присвячено дійсно освітній реформі, адже вже за кілька днів першачки будуть навчатися у новій українській школі. Міністр освіти Лілія Гриневич почала з питань фінансування. Вона зазначила, що цьогоріч була виділена безпрецедентна сума, а це понад 1 мільярд гривень на реалізацію цієї реформи. Але також зазначила, що є певні проблеми, адже не у всіх регіонах освоєння цих коштів пройшло вдало. Вона, можна сказати, похвалила Київ за те, що вони не тільки вдало засвоїли майже усі кошти, а ще й виділили свої на додачу, на реалізацію цієї реформи. Отже, прошу пряму мову. Місто Київ показало надзвичайно позитивний приклад, тому що вони, незважаючи на те, що прийшла державна субвенція і її дофінансування мало вони додали своїх коштів практично ще втричі більше. Таким чином, роблячи безпрецедентні великі інвестиції в систему освіти міста Києва, де навчається дуже велика кількість дитячого населення. Міністр освіти зазначила, що є певні проблеми також взагалі з новою українською школою, адже якщо освітній простір можна вважати, що повністю готовий, закуплені і парти, необхідне обладнання, але виникає проблема з підручниками, бо в Україні дійсно є певні проблеми з їх друком, адже не вистачає сил технічних для того, щоб надрукувати. А ще є певні проблеми у тому, що деякі підручники, можна сказати, видавництво їх заборонено засудовими рішеннями, адже вони мають у собі плагіат або, скажімо так, російські, польські та з інших країн змісти. Взагалі засідання уряду сьогодні вирішувалося багато питань. Розпочалося воно з того, що виконуючий обов'язки голови фіскальної служби відзвітував з приводу боротьби з контрабандою. Потім виступала Лілія Гриневич. Після неї презентував другий пакет законів «Чужих дітей
не буває міністр юстиції. Є певні зміни, які набувають чинності від сьогодні, але про це розкажемо вже у наступних випусках. І завершилося засідання виступом Віталія Кличка, мера Києва, який звернувся до уряду врегулювати питання з Нафтогазом. І уряд доручив розбиратися в ньому Міністерству фінансів. Отже, таким видався день в уряді. Зараз, до речі, йде велика конференція Лілії Гриневич, на якій вона докладно відзвітує про освітню реформу. Тож будемо тримати в курсі. На цьому у мене поки все. Дякую, Соню. Будемо чекати від тебе новин. Софія Сидорчак була на прямому зв'язку із Кабміну. Батьківські збори можуть піти у минуле. У столичних закладах освіти рекомендовано не проводити загальні збори у класах. Про це повідомила директорка столичного департаменту освіти Олена Фіданян. Натомість планують ввести новий формат спілкування вчителя з батьками. Це будуть індивідуальні зустрічі. Єдиний виняток – загальношкільні збори на початку року для ознайомлення із закладом. Успішність і поведінка дитини більше не буде обговорюватися привселюдно. Така новація покликана мінімізувати побори в школах, адже часто головною темою батьківських зборів стає саме фінансове питання. Саме на батьківських зборах ось цей конфлікт, коли одні тиснуть, інші протиборство таке відбувається. Саме на батьківських зборах найбільший збір готівкових коштів у закладі освіти. Це мають бути індивідуальні зустрічі, персональні бесіди. І ми вже надали рекомендації по всіх школах міста Києва. Як ми це бачимо? Минулий рік ми проводили експеримент. Ми працювали це в декількох школах міста Києва, відпрацьовано. І він дає позитивні результати. То ми сподіваємося, що громада змінить свій підхід. Сьогодні Народний день вшанування воїнів, полеглих у російсько-українській війні за цілісність та суверенітет України. Від ранку пам'ять загиблих героїв вшановують на Михайлівській площі. Нагадаю, у ніч з 28 на 29 серпня було домовлено відкрити зелений коридор для українських військових, що опинилися в оточенні. 29 серпня вранці українські військові двома організованими колонами почали рух із Іловайська. Обидві колони під час виходу були розстріляні. Стріляні бойовиками та російськими регулярними частинами. Розслідування ГПУ тривало 3 роки. В Іловайському котлі загинули 366 наших військових. Ольга Киселевич зараз перебуває на Михайлівській площі і готова розповісти про захід у пам'ять про загиблих українських військових. Олю, вітаю. Тож, скільки людей зібралося, щоб згадати захисників України, які загинули на Донбасі? Вітаю студію, вітаю Олександру. Власне, людей прийшло дуже багато, сотні прийшли. Це, власне, рідні і близькі люди тих героїв, які поклали своє життя за незалежність нашої країни. Щойно завершилась молебень пана Хида за вшанування і полеглих, і Іловайського котла, і загалом і за хлопців, які віддають щодня життя за, власне, незалежність нашої країни. Тут біля стіни пам'яті на... Біля стіни пам'яті, біля Михайлівського Золотоверхового собору встановили, власне, електронну книгу пам'яті, де вона буде постійно доповнюватися іменами героїв, які щодня кладуть свої життя за Україну. Також кожного дня буде поповнюватися інформація про невідомих солдат. Туди також вноситимуть. Можна буде бачити інформацію, хто був цей солдат, звідки він був, чим він займався. Наразі триває церемонія покладання квітів. Наразі у мене вся інформація в студії. Дякую, Олю. Ольга Киселевич була на прямому зв'язку з Михайлівської площі. Там сьогодні згадують загиблих українських військових. У Києві під російським посольством влаштували акцію до річниці трагедії під Іловайськом. У ній взяли участь кілька десятків активістів, які встановили на проїжджій частині 366 білих хрестів на знак пам'яті про жертви Іловайської трагедії. Організатори акції спробували передати звернення до Путіна з вимогою звільнити усіх українських політв'язнів. Однак працівники посольства через голосовий зв'язок біля входу заяву прийняти відмовились і порекомендували направити звернення поштою на адресу посольства.
До війни на Сході незаконні збройні формування сьогодні здійснили вже 4 обстріли позиції об'єднаних сил із великокаліберних кулеметів, мінометів калібру 82 міліметри, станкових, протитанкових та автоматичних гранатометів, а також стрілецької зброї. А спостерігачі місії ОБСЄ зафіксували від початку доби до 9 ранку 70 порушень режиму тиші сторонами конфлікту на Донбасі. Про це повідомив перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хуг. Минулої ж доби окупанти 32 рази відкривали вогонь по позиціях наших військ із озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. А на окремих напрямках бойовики гатили із танків, ствольної 122-міліметрової артилерії та мінометів калібру 82 та 120 міліметрів. Футболісти київського «Динамо» залишилися за бортом Ліги чемпіонів у матчі відповіді стадії плей-офф турніру. Білосині зіграли за «Яксом» на Олімпійському у нічию 0-0. Такий рахунок господарів не влаштовував. Тиждень тому в Амстердамі «Динамо» поступилося 1-3, і у Києві потрібно було виграти 2-0 щонайменше. А «Якс» викрив на полі усі проблеми «Динамо», а це і брак креативу, і відсутність гравців, які вміють забивати, коли це вкрай необхідно. Знервованим динамівцям, які регулярно помилялися, відверто щастило у кількох моментах, та й Бойко у воротах зіграв надійно. Хоча забий Вербич на 3-й хвилині, хто знає, як би все обернулося для господарів і їхніх відданих 45 тисяч прихильників на трибунах. Тепер «Динамо» зіграє у нижчому за рангом турнірі Лізі Європи. Уровень футболистов, ну, «Аякса» намного выше. Да, могло произойти чудо, забеем мы в начале игры, это эмоции, да, стадион бы тоже, и эмоциональный фон бы был совершенно другой. Но где-то здорово сыграл вратарь, где-то там тот же стандарт Вербич не попал, то, что мы сегодня наигрывали. Но, говорится, все равно класс сегодня победил. У нас хороший сплоченный коллектив, я думаю, мы будем двигаться дальше и сделаем выводы, наверное, из этой неудачи. Каждый из наших футболистов должен сам для себя, наверное, сделать выводы. И мы должны становиться сильнее, должны быть, становиться более опытными после таких матчей. Ну и двигаться только вперед. У мене поки що все. Більше інформації розкажемо вже менш, ніж за годину. А поки що повертаю слово ведучим дня у Мегаполісі Лілії Філіпцовій та Андрію Рудому. Вітаю, колеги. Вітаємо тебе, Сашо. Дійсно, дякуємо тобі за випуск новин. Як завжди, актуально і насичено. Доволі дізналися багато цікавих і важливих подій про столицю і Україну, зокрема. Будемо чекати на наступний випуск вже рівно о 14:00 від тебе. До зустрічі. Побачимося. Що ж, а ми ж продовжимо день у Мегаполісі. Залишайтеся з нами, тому що попереду на вас чекає все найважливіше. Мабуть, ні для кого не секрет, що з кожним роком усе більше українців покидають країну. Хтось їде на заробітки, хтось на навчання, хтось в пошуках кращого життя. Але у більшості українців приваблює саме робота за кордоном. Ця тема доволі є актуальною сьогодні, тож що спонукає наших земляків покидати рідну країну і працювати на чужині? Та чи дійсно там на них чекає краще життя? Про це дивіться далі у сюжеті. Кількість охочих українців виїхати за кордон на роботу щороку зростає. У пошуках кращого життя люди мігрують на сезонну, постійну працю. Серед них і такі, які залишаються і на постійне проживання. Олександр – корінний киянин, який вже 5-й рік їздить на заробітки. За цей час побував у Польщі, Німеччині, Сполучених Штатах Америки. Вже через місяць збирається їхати на роботу до Чехії. Там буде працювати поваром. В Україні тяжеліє працювати. Дуже, намного тяжеліє і менша оплачуваність, і теж якби робота не считается такой высокооплачиваемой. Вот если я тут получаю, допустим, гривну, то там могу 10 получить. Вот такому клієнті краще поїхати за границю. Однак за кордоном на тебе ніхто не чекає. Це на собі перевірив Олександр. На початку доводилося працювати одразу ж у кількох сферах. І, звичайно, не за фахом. Тоді виконував роботу будівельника, садівника і не тільки. Першочергове завдання Олександра – наповнити свій гаманець, тому про втому думав в останню чергу. Хоча, каже, умови ліпші. Побільше заробляти з тими ж трудовими умовами, обіцяти і жилье безплатно, і питання безплатно. Тобто там можна
намного легче знайти роботу себе і реалізувати себе. Виїжджають за кордон люди з різноманітних причин у пошуках кращої долі. Безперечно, фінансове питання, і воно, власне, входить в трійку тих питань, тих чинників, які мотивують людей шукати інші місця роботи, інших роботодавців і в межах країни, і за межами країни. Наступний момент – це бажання отримати новий досвід. Дошки оголошень рясніють інформацією про пошуки персоналу на роботу і в Україні, і за кордоном. Та ще на більшу кількість вакансій можна натрапити у всесвітній павутині. Тут можна знайти роботу в будь-якій країні, вибрати спеціальність та оцінити запропоновані умови і оплату праці. Найбільше користуються популярністю технічні та виробничі спеціальності. Зазвичай українців кличуть на роботу будівельника, садівника, інженера та в агросектор. Однак при виборі роботи потрібно добре все обміркувати та зважити. Є ряд позицій, і у підсумку можна порахувати, що якщо ви тут в Україні маєте своє житло, плюс-мінус у вас розмірений графік, то можна вийти плюс-мінус на ті самі зарплати. Не можна так говорити безперечно однозначно, і є ті сфери, де можна заробити більше. Вид вашої зайнятості та оплата буде залежати від навиків, вмінь та знань. Під час пошуку роботи можна натрапити на ідентичні вакансії та із зазначеною різною оплатою. Всі умови диктує роботодавець. Якщо порівнювати, то європейські зарплати, вони на певний відсоток більші, ніж в Україні, але при тому там треба враховувати, за чий кошт ви живете, за чий кошт відбуваються, наприклад, переїзди. Під час пошуку роботи за кордоном зважте всі за та проти, бо, як кажуть у народі, добре там, де нас немає. А майбутнє країни залежить від кожного з нас. Отож, детальніше про працевлаштування за кордоном та про те, як не втрапити в халепу, будемо говорити просто зараз. У нашій студії президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник та голова комітету з безоплатної правової допомоги Національної асоціації адвокатів України Сергій Вилков. Вітаємо вас. Добрий день, дякуємо, що завітали. Тож, пане Василь, перше питання до вас. От загалом на сьогодні, чи багато українців шукають роботу саме за межами нашої країни? Ну, всі цифри є відносними, тому сказати, що більшість українців поїхала, ну так ми не можемо сказати. Але загалом ми спираємося на цифру, десь 5 мільйонів українців зараз знаходяться за кордоном і, можливо, більша частина з них працює. А хто зараз з українців шукає все-таки роботу за кордоном і на який термін приблизно можуть все-таки виїжджати туди? Якщо ми кажемо взагалі такий типовий портрет трудового мігранта зараз, то 60% – це чоловіки, віком від 18 до 35 років. Кожен другий якраз потрапляє в цю вікову категорію. 25% – це люди віком від 36 до 45 років. Ну, тобто можна сказати, що їдуть люди соціально активні, які могли б щось тут створювати в Україні, але, на жаль, вони не можуть знайти для себе можливості для реалізації, можливості для того, аби заробляти достатню кількість грошей, аби прогодувати свої сім'ї, аби допомогти своїм або батькам, або вже сплачувати за навчання своїх дітей. І люди шукають такий вихід, як можливість поїхати попрацювати за кордон. А якщо ми будемо казати відносно строку, на який виїжджають українці, то тут відбувається саме цікаве. Те, що якщо ми подивимось, наприклад, на людей, які працюють у Польщі, то кожен другий працює не більше, аніж 3 місяці. Кожен четвертий працює до півроку, і лише 5% українців працюють більше 1 року. Тобто, а з чим це пов'язано? З умовами контракту? Ні, це пов'язано в першу чергу з тим, що ми маємо і ми бачимо, що головне бажання людей – виїхати, заробити якусь там копійчину, якісь гроші, щоб закрити якісь фінансові питання тут і зараз. Люди не розглядають трудову міграцію як еміграцію, вони не збираються виїжджати на тривалий час, вони не збираються залишати Україну, і ми маємо зараз справу зі звичайною маятниковою міграцією, коли люди їдуть, вони працюють і вони повертаються. Саме тимчасовий головне, вони повертаються. Я так розумію. Так і є. Це тимчасовий заробіток для людей, який вони, скажімо так, і використовують саме для того, аби поїхати, трішки попрацювати, ну трішки, вже ми розуміємо, люди виїжджають не на роки, вони виїжджають на місяці, вони повертаються знову в Україну, дивляться, чи можуть вони знайти тут роботу, чи можуть вони якось знову самореалізуватися, якщо вони цього не бачать, вони знову їдуть працювати за кордон. Ну, а тоді давайте от припустимо, що вони поїхали і сподіваються там знайти роботу.
Наскільки складно це за кордоном дійсно знайти роботу? Скільки цей пошук може займати? Взагалі, ви повинні розуміти, що зараз країни Європейського Союзу переживають черговий економічний бум, економічний рост. І будь-який економічний зріст, він повинен підкріплятися саме робочими руками. Захід потребує людей. Я вам наведу такий приклад, що у першому кварталі 2018 року в Польщі було не закрите 152 тисячі вакансій. В той же самий час у Німеччині було не закрито 1 мільйон 180 тисяч вакансій. Угу. Тобто Європа потребує робочих рук, і українці, які дійсно бажають поїхати працювати за кордон, вони можуть легко знайти роботу. Навіть поляки вже кажуть, що українці вже не кидаються на першу ліпшу якийсь там на першу ліпшу пропозицію. Вони вже перебирають, де вони можуть працевлаштуватися. І, до речі, можу сказати, стосовно пошуку роботи, для більшості трудових мігрантів я раджу шукати роботу, ще знаходячись тут, в Україні, бо ви не будете витрачати той час, який ви для себе виділили для того, аби заробити гроші за кордоном. І ще окремий момент, ми разом, наша всеукраїнська асоціація компаній по міжнародному працевлаштуванню, разом з Польсько-Українською господарчою палатою заснували проєкт «Партнерство та працевлаштування», де ми пропонуємо людям, які бажають працевлаштуватися в Польщі, повністю безкоштовне працевлаштування, легальне працевлаштування у роботодавців, які дійсно перевірені, в яких люди можуть працювати, заробляти гроші, ну і, звісно ж, повертатися назад в Україну. Так, от ми зараз, тоді, скажімо, говоримо про Польщу там чи Німеччину. Які ще країни розглядають українці для заробітку? Ви повинні розуміти, що незважаючи на те, що Європа – це відкрита територія, тим не менш кожна країна виробляє свою міграційну політику. І зараз країною, єдиною країною, куди масово можуть заїхати українці, це є Польща. Я так думаю, що у наступному році відкриє свої кордони Німеччина, відкриє свої кордони Чехія, яка теж переглядає свою міграційну політику. Зараз запрошують українців в Словаччину, у Угорщину. Дуже велика потреба з боку країн Балтії. Ну, тобто, можна зараз вже казати, що в більшості країн Європейського Союзу керівництво цих країн зрозуміло, що українці є останнім великим вільним резервом робочої сили, і вони будуть намагатися цей резерв перетягати на себе. Особливо зважаючи на те, що все більше людей, які раніше працювали у Росії, зараз намагаються виїхати звідти, намагаються знайти собі роботу саме в країнах Європейського Союзу. А от про ці країни, які ви зазначили, в принципі, яких там потребують зараз фахівців? Тобто, які спеціальності можуть користуватися попитом? Саме цікаве те, що коли мене запрошують на якісь економічні форуми у Європі, більшість представників рекрутингових компаній, які підходять до мене, вони питають, а коли з України поїдуть до нас працювати інженери, айтішники, коли поїдуть люди працювати високої кваліфікації. Але, на жаль, зараз трудова міграція така, що в більшій мірі їдуть люди, які працюють у сфері звичайного фізичного труда, люди звичайної фізичної праці. Тому що перше, для українців головне – заїхати і вже завтра працювати, щоб через місяць отримати гроші. Друге, вони не бажають вивчати іноземні мови, вони не бажають підвищувати свою кваліфікацію. І тому майже 93% українців, які працюють за кордоном, працюють в сфері звичайного фізичного труда. Це, наприклад, хто? Вантажники? Це сільське господарство. Майже кожен третій працює в цій сфері. 40% працює в сфері будівництва. 15-20% працює у сфері обслуговування. Ну, тобто, ті сфери, де потребується найменша кваліфікація, а потребується найбільше витривалість, аби люди працювали. От, речі, на початку нашої програми ви, пане Василь, зазначили, що роботу краще шукати, починати в Україні, ніж вже за кордоном, але ми розуміємо, що це все має якось юридично бути підкріплене. Тому, от, пане Сергію, от у вас хочеться запитати, от, загалом про документи, які нам можуть знадобитися для працевлаштування за кордоном. Розумієте, я абсолютно повністю погоджуюсь з тою думкою, з тою позицією, яку висловив пан Василь. Разом з тим хотів би трошки доповнити. Фактично, на сьогоднішній день дійсно Європа потребує відповідні робочі професії. Звичайно, повністю розділяю його думку, його позицію про те, що наші громадяни, українці, не хочуть вивчати
відповідні іноземні мови, підвищувати свій фах. І це факт. І дійсно, європейці дивляться на це все. І наших громадян залучають не за такою високою заробітною платою, як то є, але вищою, ніж в Україні. Угу. І фактично наші громадяни наражаються на певні такі, свого роду, я б сказав би, негарні моменти. Угу. А саме це не виплата заробітної плати, або не та виплата заробітної плати, яку обіцяли, або погіршення умов праці, і вони є абсолютно незахищені. Тому дійсно теж розділяю думку Василя, що потрібно, знаходячись в Україні, вже шукати собі місце влаштування за кордоном тут. Перше, саме основне, має бути дозвіл на працевлаштування. Це основоположний документ. Буде дозвіл, відповідно, ти вже будеш захищений. А як його отримати? Відповідно, через певні їхні структури. В нашому випадку це отримується через наші міграційні служби. В їхньому є певні і їхні структури. До речі, в Польщі найбільше виникало оцих порушень трудового законодавства в Польщі. І фактично вони створили таку гарячу лінію. Про це, до речі, заявив їхній інспектор праці Веслав Ліщик. Угу. Відповідно, він заявив, що є і українці мають звертатися туди. За його словами, лінію запустили з метою легалізувати якнайбільшу кількість трудових мігрантів. І дійсно це так. Вона ця лінія працює. Крім того, я цитую його. Ліщик заявив, що за номером 22-111-35-29 у понеділок, вівторок і середу з 16 до 20 години будь-який охочий зможе одержувати всю необхідну інформацію про працевлаштування в Польщі, а також у разі необхідності залишити скаргу на роботодавця. Усі співробітники служби володіють українською мовою. Фактично, у даній ситуації Польща подивилася на це все. Я дійсно теж розділяю думку пана Василя, він більш вивчає цей ринок, а саме ринок працевлаштування за кордоном, що Польща подивилася, що фактично наші українці там працюють 3 місяці, ну максимум 6. Дивляться на цю всю ситуацію, що вони є незахищені і рухаються далі. В ту саму Чехію, в ту саму Бельгію, ну де або більше платять, або краще захищеність. І в цій ситуації дійсно, щоб отримувати ці всі відповідні документи, Польща створила ці відповідні умови для цього всього. Разом з тим, коли ти приїжджаєш на територію іноземної держави, що саме перше ти маєш робити? Тут ти вже провів відповідні переговори. Ти маєш уже приїхати з відповідним підписаним договором, контрактом на певну роботу. Тому що коли ти прийдеш в цю інспекцію і будеш говорити, що мене обманули, недоплатили чи створили інші умови, якщо в тебе не буде офіційно підписаного документа, ти нічого не докажеш. Це 2 основоположних документи, які потрібні. Тобто, це документи в Україні, так? Звичайно, це вже ти потрібно готувати з України. Ці документи в проєкті, це вже є захист. Звичайно, це є абсолютний захист. Угу. Ви ж розумієте, що в польському законодавстві теж є відповідна кримінальна відповідальність за невиконання трудового законодавства. Теж. І поляки теж прекрасно розуміють, що коли підписаний письмовий контракт на певну роботу, якщо він не виконується, їм потрібно буде відповідати. Вони беруть на себе певне зобов'язання. Це щодо Польщі. Звичайно, прем'єр-міністр Польщі 4 січня, це Матеуш Моравецький, він заявив, що фактично Польща прийняла за останні роки 1,5 мільйона українців. Дійсно, можливо, це так. Разом з тим, звичайно, наші керівники певних спеціальних міністерств говорять іншу цифру, хоча я більше вірю польському прем'єр-міністру, тому що це правда і це факт. І він заявив ще, що лише 88 українців одержало в Польщі статус біженця. Тобто, це теж підтверджує той факт, ті слова, які сказав пан Василь, що вони їдуть на невеличкий, короткий термін. Угу. Просто заробити певні грошові кошти, щоб прогодувати свою сім'ю. Майже 300 тисяч громадян України дістало дозвіл на роботу. Понад 2 мільйона – польські візи. От вам абсолютні факти. Чому так сталося, чому їдуть в Польщу? Ну, можливо, після Росії і Білорусі це найближча народність, яка нам підходить по ментальності, ну, нашим українцям. Звичайно, є наші українці, які їдуть в Італію, довгий час там живуть, Португалію, Іспанію. Дійсно, в мене навіть і певні знайомі, які зверталися. В них трошки інший там підхід. Вони поїхали зразу з відповідними дозволами на працевлаштування. В них проблем з цим не було.
Хоча є такі люди, які просто зриваються, збирають чемодани, їдуть, фактично працюють місяць, їм не виплачують два. Це в основному ті люди, які працюють, наші громадяни, які працюють в аграрній галузі. Це збирання ягід чи щось таке інше. Оскільки, якщо працювати на промисловості, то, звичайно, потрібно як мінімум якісь дозволи, проходить інспекції і перевіряє. І їм не виплачують. І тут потрібно ці застереження відповідно виконувати. Чи можна звернутися до суду? Можна. Але я хотів би ще зазначити, що фактично в кожній країні є такий консульський відділ захисту громадян. І консул опікується всіми цими питаннями. Якщо вже не знайшли прихистку і захистку, відповідно, їхнього, того національного законодавства на території тої держави, де знаходиться наш громадянин, то, звичайно, звертайтесь в консульство. Консул зобов'язаний, не має права, а зобов'язаний роз'яснити та допомогти. Угу. Це, до речі, право зазначено в Конституції. Зараз ми повернемось до нашої розмови. Я пропоную нагадати нашим телеглядачам, що, шановні, ви маєте можливість телефонувати у нашу студію за номером 223-09-71. Якщо у вас виникають певні питання або у вас були якісь певні проблеми, пов'язані з працевлаштуванням за кордоном, ви можете поставити їх нашим експертам у студії, зателефонувавши до нас за номером 223-09-71. Тому телефонуйте, ми чекаємо ваших дзвінків, тим часом будемо продовжувати далі і спілкуватися про всі найважливіші речі. Але все ж таки я б хотів звернути увагу на те, що ви теж зазначили, пане Сергію, що є певні ризики, і всі про це знають, якщо ми хочемо працевлаштуватися за кордоном. Як не потрапити на ці ризики, і як взагалі краще іде, якщо вже виявили бажання шукати роботу? Це потрібно робити через інтернет, через знайомих, через друзів, через певні агенції. Де є мінімальні ризики, щоб ми розуміли, що все-таки ми прийдемо туди, ми попрацюємо і повернемось? Я думаю, що цих три складових, які ви назвали, це було б ідеально. Фактично не можна посилатися лише на одне джерело, ну, запитати своїх відповідно знайомих. Звичайно, є відповідні агенції по працевлаштуванню теж, звичайно, той самий інтернет. Звичайно, якщо ти влаштовуєшся на ту чи іншу, на те чи інше підприємство, якщо в цього підприємства є відповідний свій сайт, ти бачиш це все потрібно перевіряти. Ви знаєте, важко сказати, чи на 100% людина буде впевнена, що вона там отримає. Але якщо оцих три складових буде перевірено, і хоча б одна з них, наприклад, його сусід, чи там родич, чи там брат, певний час їздить до роботодавця в тій самій Польщі, тому що, ну, я б розглядав би більше питання Польщі, оскільки з Росією на сьогоднішній день ситуація така натягнута. Хоча на сьогоднішній день, як ну, всі говорять, що фактично найбільше українців виїжджають за кордон на працевлаштування в Росію. І на сьогоднішній день це більша частина наших громадян. Правда, неправда, я ці питання не досліджував, можливо, пан Василь краще знає, але, ну, говорять, таке є. Тому, якщо цих три складових наші громадяни, які їдуть за кордон, перепровірять, і вони будуть підтверджуватись, одна буде підтверджуватись прямо, ті якось по-іншому, то не потрібно боятися, потрібно їхати і фактично заробляти собі на життя. Чи буде... І, перепрошую, три складові – це знайомі, інтернет і агенція. Агенція, так? Да. Крім того, звичайно, наші українці, вони люди довірливі. Звичайно, вони патріотично налаштовані, що у нас в державі буде все краще. Я так само вірю, що буде все краще. І, звичайно, потрібно жити на найкраще. Тому, дійсно, фактично було б найліпше, щоб ніхто не виїжджав за кордон. Оскільки це наш ресурс, трудовий ресурс, який, звичайно, піднімає економіку України. Ну, на сьогоднішній день маємо, що маємо. Разом з тим, на сьогоднішній день налякало наших громадян, які їдуть за кордон, ті позиції уряду, що фактично вони будуть укладені податковим навантаженням. Звичайно, це обговорюється, ну, я переконаний в тому, що спочатку йде обговорення, потім закріплюють відповідно в законодавстві. Як потім буде проходити тенденція, я думаю, прийде до того, що всіх громадян, які виїжджають за кордон, змусять офіційно працевлаштовуватись. З одної сторони, це буде наповнення бюджету,
Це як держава хоче для себе. Але з другої сторони, це виграє і той працівник, який їде за кордон, оскільки в його все буде офіційно. Захищені. Звичайно, не буде обману. Я пропоную, щоб ми повернулися, обов'язково повернемося зовсім скоро до цієї теми. День у Мегаполісі триває. Ми зараз перервемось на невеличку паузу, а потім продовжимо нашу розмову щодо працевлаштування за кордоном. Тому будьте з нами і не перемикайте. Дякуємо, що залишаєтесь каналом Європейської столиці. День у Мегаполісі триває. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про працевлаштування за кордоном. У нашій студії президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник та голова комітету безоплатної правової допомоги Національної асоціації адвокатів України Сергій Вилков. І, власне, я мушу нагадати, що якщо у вас є запитання, ви можете теж телефонувати до нашої студії за номером 223-0971 і поставити свої запитання, які вас цікавлять нашим гостям у студії. Чекаємо на ваші дзвінки. Так, і тим часом повертаємося до розмови. От, пане Василь, скажіть, будь ласка, якщо вже людина звертається до агенції, та людина, яка хоче знайти собі роботу за кордоном, то які гарантії ця людина може вимагати від агенції, щоб потім не бути обдуреною? Саме головне, ви, мабуть, звернули увагу, про що я казав на самому початку цієї програми, те, що компанії, які дійсно мають усталені контакти з працедавцями за кордоном, вони вже зараз не беруть грошей саме з українців, а отримують гроші з роботодавців тільки після того, як людина там відпрацює хоча б один місяць. Тобто зараз складається така унікальна ситуація, коли саме агентство по працевлаштуванню, яке не бере грошей, воно більш залежить від українця, який звернувся. Тобто людина може сказати, що в неї є відповідна кваліфікація. Компанія, посередник, може вкласти свої гроші, час на те, щоб відправити людину працювати. Вона може приїхати до роботодавця і з'ясується, що вона не може або працювати як зварювальник, або як водій та інше. І тому я можу сказати, що саме головне, коли українці шукають собі компанії, які будуть працевлаштовувати, звертати увагу, чи беруть з них гроші, чи не беруть. Якщо з людини не беруть гроші, то це самий якісний показник того, що компанія намагається якомога швидше відправити його дійсно на роботу, щоб людина там працювала. І ви самі розумієте, що це відносини виключно юридично чисте. Люди працюють офіційно, бо якщо людина працює неофіційно, посередники, які відправляють туди людину, він також може не отримати грошей. Можу вам сказати, що зараз в Міністерстві соціальної політики України вже обговорюється, щоб на законодавчому рівні заборонити брати з людей гроші при працевлаштуванні за кордоном. І я можу сказати, що я такі ініціативи тільки вітаю, бо ніде в світі людина, яка шукає роботу, не платить гроші за своє працевлаштування. За це повинен платити роботодавець, який шукає для себе робітника. Ось і все. І я думаю, що це і буде подальшим розвитком ринку працевлаштування, коли саме залишаться компанії, які дійсно довго і професійно працюють на цьому ринку, які знаходять собі роботодавців, і саме роботодавці сплачують за українців, які будуть працевлаштовувати. От, на мій погляд, це саме головний факт. Пане Сергію, ще хотілося вас запитати, от з приводу агенції все-таки, якщо ми укладаємо з агенцією договір, які мають бути прописані всі нюанси і пункти у ньому, на що слід звертати увагу, щоб потім ми могли мати, в принципі, якийсь захист? Саме основне, які зобов'язання на себе бере агенція. Саме основне. Якщо зобов'язання тільки пошуку роботи і, відповідно, надання певних контактів, то, повірте, ця агенція, і при тому агенція ставить ціну договору і бере свою, ну, грошові кошти за надані ці послуги наперед, то фактично це є шахраї. Це є шахраї. Ви заплатите відповідні гроші, вам нададуть контакт того роботодавця, який за кордоном, ви приїдете туди, і нічим ви не будете захищені. Потрібно, щоб були прописані зобов'язання, а саме гарантії працевлаштування. Саме основне. При тому було б непогано, щоб відповідні ці агенції надавали відповідний весь пакет документів, а саме тих документів по тому підприємству, куди вони влаштовують.
що це є офіційне підприємство і все-таки інше. Було б також непогано, щоб фактично ці агенції, вони ж беруть, в подальшому візьмуть відповідні грошові кошти, займалися питанням і надання, ну, доведення до відповідної легалізації роботи за кордоном, щоб людина змогла отримати дозвіл на працевлаштування, теж проводили цей відповідний контроль. Того, щоб людина була офіційно там працювала. І фактично було б непогано, що в цьому договорі було зазначено, що агенція бере на себе зобов'язання до того, щоб укласти договір з працедавцем, той, хто надає роботодавцем, хто надає роботу, і фактично брала на себе відповідний контроль, якщо є якийсь іспитовий строк, до закінчення цього іспитового строку. Дійсно, правильно Василь сказав, що в світі дійсно ніхто за працевлаштування грошових коштів не бере з робітників. Ніхто не йде. Це така тенденція випрацьовувалась останні роки тільки в Україні. Дійсно має платити роботодавець. Роботодавцю потрібно, він платить, він ці грошові кошти відправляє на певні витрати. Скрізь законодавство більш-менш, податкове законодавство більш-менш однакове в цьому випадку. Тому оці складові мають бути. Крім того, звичайно, потрібно в обов'язковому порядку, щоб і агенція чи агентство, нема різниці, хто там буде влаштовувати, перевіряло відповідні договори, а саме контракти, які будуть укладені з роботодавцем та працівником, на їх відповідності законності, тому національному законодавству, де куди їде відповідний працівник влаштовуватись, і відповідно, якщо вони не підпадають під дію національного законодавства, якимось іншим чином складені, то відповідне це агентство має нести відповідальність. В тому числі, коли людина приїздить за кордон, не зможе влаштуватися, нема грошових коштів, забезпечити можливість повернення нашого громадянина назад додому, оскільки приїжджає тільки в один конець, а потім що робити. Оце було б дуже непогано, щоб наші громадяни звертали на це умови. На сьогоднішній день цих агентств, ну, дійсно багато. Але перевірити, яке агентство дійсно виконує свої зобов'язання, то дійсно це те агентство, яке отримує свою винагороду від роботодавця після першого місяця роботи працевлаштованого працівника. Ви знаєте, це ми вже маємо глядача, який має питання до вас. Так. Алло, добрий день. Алло, добрий день. Добрий день. Як вас звати? Просимо ваше питання. Мене звати Юлія, у мене таке питання, які пункти, що має бути прописано взагалі в договорі з роботодавцем, щоб, ну, себе убезпечити якимось чином? Дякую. Я так розумію, що йдеться про трудовий договір, який в Україні ми вкладаємо. Звичайно, саме основне, це потрібно, щоб було визначено розмір грошової винагороди за виконану роботу. Саме перше. Крім того, потрібно в обов'язковому порядку перепровірити, які зобов'язання роботодавця, а саме, коли наші громадяни їдуть за кордон, чи існує якийсь соціальний пакет. Це відповідні медичні страховки, це тому що робота різна буває. Робота буває на промисловості. Які зобов'язання бере на себе роботодавець? Чи забезпечення тим самим житлом, чи забезпечення тою самою їжею? Це в обов'язковому порядку. Якщо тільки буде визначено, що працівник отримає заробітну плату, там, ну, яку напишуть, і все, тому всі зобов'язання по проживанню, харчуванню, страхуванню покладеться на цього нашого громадянина. І фактично він поїде за кордон, відпрацює, сплатить ці всі відповідні обов'язкові платежі, які потрібно платити, в тому числі, і нічого не привезе. Крім того, в обов'язковому порядку потрібно в договорі, щоб було зазначено строк договору та відповідні умови праці. Щоб не приїхала людина працювати, наприклад, ну, тим самим, давайте робочі професії візьмемо виконробом, а працює, кладе цеглу. Розумієте, хоча й такий, або мішає цемент. Тому що це ж вища робота і вища заробітна плата. До речі, ви зазначили з приводу страхування. Як тут доречно поступити, які тут є взагалі механізми і варіанти, якщо, скажімо, говорити про ту ж саму медичну страховку, як взагалі її укладати краще, чи тут, в Україні, і хто за це відповідає? Я порадив би краще, коли вже їхати за кордон, якщо є така можливість, укласти тут, в Україні. Фактично, дійсно, якщо їхати, ну, в якусь європейську країну, там страхові компанії більш відповідально ставляться до тих чи інших обставин. Ну, на жаль, так склалося, в нас є і страхових виплат
чекають роками, і фактично потрібно звертатися до суду, і потрібно подати ряд пачку документів. Але вже, щоб їхати убезпечений в тому, що ти от завтрашнього дня приступиш до роботи, ти маєш застрахувати своє життя та здоров'я. Відповідно, але в договорі було б непогано, якби роботодавець взяв на себе ці зобов'язання. Да, звичайно. Там же ж не такі великі суми. Але ви повинні розуміти, і наші громадяни повинні розуміти, що роботодавець, який підписує відповідний контракт, він бере на себе певне перше зобов'язання, щоб відповідно надати певне роз'яснення, певну інструкцію перед тим, як допустити людину до роботи. І до якої роботи? Збір ягід – це одне, а, наприклад, працювання на пелорамі – це інше. Фізично важка праця. Так. І фізично важка, і небезпечна. Так. Головним рушієм, яким керується людина, коли хоче влаштуватися за кордоном на роботу, це є зарплатня. Скажіть, будь ласка, пане Василь, яка от така середня заробітна плата, яку може отримати наш українець, поїхавши за кордон? Заради яких грошей люди виїжджають з нашої країни? І наскільки, до речі, ось ці суми можуть відрізнятися від зарплат українських, скажімо, за ту ж саму роботу? Що все залежить від того, в якій країні саме буде працювати наш трудовий мігрант. Якщо ми кажемо про ту ж саму Польщу, то майже 75% українців заробляють там приблизно 19 тисяч гривень, десь 45% заробляє суму десь приблизно 23 тисячі гривень. Але, перше, все залежить від того, де людина працює, в якій сфері. І, звісно, що суми можуть різнитися. Якщо ми подивимося, що кожен десятий українець заїжджає в Польщу та знаходиться там лише один місяць та повертається, вони не заробляють зовсім нічого. Людина, яка працює півроку, вона буде заробляти більше, бо роботодавець зацікавлений, щоб ця людина залишалася на якомога більший строк. При цьому всьому витрати в місяць складають десь 200-250 доларів, і людина може кожен місяць заробляти та привозити додому десь приблизно 500 доларів. Це чистими гроші, які людина може привезти собі. Тому що людина сама має оплатити своє житло, харчі. Ви повинні розуміти, що роботодавець, який запрошує до себе іноземців, він забезпечує мінімальні умови для проживання. Це може бути хостел, гуртожиток, якесь там мінімальне харчування, або він бере на себе якусь частину сплати за харчування. Але я прошу, щоб всі зрозуміли, якщо по законодавству Польщі людина, яка працює, виконує таку ж саму роботу, яку виконує поляк, ця людина повинна отримувати таку ж саму плату. Але поляку ніхто не сплачує за харчування, так. Це проживання. І тому українці, які приїжджають і кажуть, що нам ви повинні сплатити то, і ще заплатити, як і поляку, вони повинні розуміти, що гроші не беруться з нічого. І тому дійсно українці заробляють трохи менше, аніж поляки, але при цьому всьому останні соціологічні дослідження, які проводяться серед роботодавців саме в Польщі, свідчать про те, що польські роботодавці згодні платити українцям більше, бо нема своїх поляків. Бо поляки поїхали в Англію, вони поїхали в Німеччину. Кожен рік десь 2-2,5 мільйона поляків їдуть працювати далі в інші європейські країни. І польська економіка, яка дуже прискореними темпами розвивається, вона потребує українців. І кожен другий польський роботодавець зараз думає про те, що він буде вимушений запросити українців, бо працювати нікому. І тому я вважаю, що поки є така можливість, українці повинні користуватися цією нагодою, їхати, заробляти гроші, обов'язково повертатися, бо тут дуже багато справ в Україні є, що робити. Я впевнений, що наша економічна криза раніше, аніж пізніше, все рівно міне. І я думаю, що все буде добре, і українці повинні про це обов'язково пам'ятати. Що ж, я думаю, дійсно, що на таких словах ми будемо ставити крапку в нашій розмові. Ми дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я, власне, хочу нагадати, що в нас в гостях сьогодні був президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник та голова комітету з безоплатної правової допомоги Національної асоціації адвокатів України Сергій Вилков. Ну, а День у мегаполісі триває, залишається з нами, ми продовжуємо.
29 серпня, на думку астрологів, є вдалим днем для спілкування, нових знайомств і зустрічей з друзями. Цього дня варто розвантажити себе від рутинної роботи і дозволити собі трохи відпочити. Це день внутрішньої свободи, тому не варто з'ясовувати себе, навантажувати власне себе обов'язками. Що ж зірки приготували для кожного знаку зодіаку та чого варто дотримуватися, аби день вийшов вдалим, дізнаєтеся з нашого гороскопу. Овни, сьогодні вам краще працювати в парі. Разом ви зробите все швидше і якісніше. Тільці, у вас все складеться добре. Варто повірити у власні сили і довіритися долі. Близнюки, зірки радять поставити перед собою нові цілі і скласти план їх досягнення. Раки, в особистому житті зорі пророкують кардинальні зміни. Будьте відкриті новому. Леви, не намагайтесь зробити все і одразу, беріться за справи поступово. Діви, сьогодні всі ваші справи будуть вирішуватися легко і швидко. Скористайтеся можливістю. Терези, вам потрібне перезавантаження. Зірки радять невеличкий відпочинок. Скорпіони, від вашого настрою залежить продуктивність дня. Будьте на позитиві. Стрільці, метушня сьогодні заважатиме у вирішенні справ. Заспокойтесь та зосередьтесь. Козероги, зірки обіцяють активний день. Будьте готові реагувати на несподівану зміну планів. Водолії, не варто ускладнювати ситуацію. Намагайтесь шукати прості варіанти вирішення питання. Риби, зірки радять сьогодні фантазувати і мріяти. Ваші бажання мають шанс здійснитися. На календарі маємо 29 серпня. Цього дня відзначали прихід осені. Ластівки відлітали у теплі краї, повітря ставало більш прохолодним, пекли хліб з нового врожаю. Казали, як 29 серпня погода гарна, запасів вистачить на всю зиму, оскільки зима, за прикметами, буде короткою. А от яку погоду очікувати сьогодні до кінця дня, я пропоную дізнатися вже саме зараз, тому що на дану мить володію такою важливою і надзвичайно корисною інформацією. Тож, дощі з грозами і спекотну погоду сьогодні прогнозують синоптики в Україні. Зокрема, хмарно та дощі обіцяють у західних областях. Тому, виходячи у справах, не забудьте прихопити парасолю. Денна температура повітря складе 21 градус тепла, а нічна – 9 градусів вище нуля. На півночі також обіцяють дощі з грозами. Стовпчик термометру в день підніметься до плюс 24, а вночі опуститься до 13 градусів вище нуля. Без опадів сьогодні на сході нашої країни. Вдень повітря прогріється до 31 градусу тепла, а вночі буде прохолодніше – 14 градусів із плюсом. У південній частині країни сьогодні очікується суха і спекотна погода. Температура повітря в день становитиме 33 градуси тепла, а вночі 15 градусів вище нуля. У Криму мінливо-хмарна погода. Вдень ртутний стовпчук сягне максимальної позначки плюс 32, а вночі опуститься до 17 градусів вище нуля. І про столицю. У Києві сьогодні обіцяють хмарну погоду. Вдень синоптики прогнозують 24 градуси тепла, а вночі 15 градусів вище нуля. Тож таку погоду варто нам з вами чекати до кінця дня. Ми вам бажаємо, щоб незалежно від погоди у вашому домі панувала тільки згода і лишайтеся на хвилі телеканалу «Київ». Розпродажі завжди пожвавлюють торгівлю як у великих супермаркетах, так і на ринках. Але при тому можна стикнутися і з акціями на продукти харчування, які вже не першої свіжості. Тому варто щоразу перевіряти термін придатності харчів, перш ніж щось купити. Щоб допомогти споживачам розібратися з актуальною на сьогоднішній день проблемою недобросовісних акцій, наші журналісти з якісного життя вирішили провести певні експерименти. Про результати таких дослідів – далі у сюжеті.
Мабуть, чи не кожен українець спокушався на заманливу пропозицію великими літерами. Знижка – мінус 20, мінус 30, або ба більше – мінус 50%. Ну як тут не купити? Та ще яка економія для гаманця? Та от чи все так добре, як здається на перший погляд? І чи дійсно магазини продають хороший товар з терміном, що добігає кінця? Ну, естественно, что ни один оператор рынка, ни один магазин или супермаркет не хочет терпеть убытки. А поэтому ему гораздо выгоднее перед окончанием срока годности распродать товар с какой-то скидкой, чем потом вообще его выбросить или каким-то образом утилизировать. Магазинні знижки, за словами експертів, досить непогана річ. Інколи їх влаштовують навіть спеціально, такий собі маркетинговий хід, аби підвищити інтерес до продукції. Та от коли товар вже з зовсім великою знижкою, тут фахівці радять уважно до нього придивитися. Коли знижка вже близько 50%, то треба дуже уважно дивитися. Можливо, навіть і закінчився термін придатності, або він закінчується наступного дня, через два дні. Особливо для товарів, які там термін придатності 2 роки, 1,5 роки. На такий товар дійсно бувають такі суттєві знижки для того, щоб розпродати і не повертати постачальнику. Ми ж у свою чергу придбали продукцію із різною знижкою, аби на власні очі переконатися, чи можна її споживати. Оглядаємо перший зразок. Риба – мінус 20%. З першого взгляду це, ну, упакований продукт, но на руке остаются следы жира. Это означает, что он где-то каким-то образом протек, и герметичность упаковки была нарушена. К сожалению, когда имеем полностью запакованный продукт в картонной упаковке, мы этого не можем ни увидеть, ни почувствовать. То есть покупаем, по сути дела, кота в мешке. До кінцевого терміну придатності нашої рибки залишилося 3 дні. Якими виявилися інші продукти зі знижкою, дивіться сьогодні о 20:30 у програмі «Якісне життя». Що ж, день у мегаполісі триває. Просто зараз ми вже готові передати слово нашій колезі з СТН Олександрі Литинській. Вона підготувала для вас свіжу добірку новин СТН. Далі. Добрий день, в ефірі столичні новини. Із гучних заяв розпочалося сьогодні засідання уряду. Підручники для 1-го класу надійдуть у жовтні, а для 10-класників – лише в листопаді. Доти старшокласники працюватимуть з електронними версіями, а першачки тим часом будуть адаптуватися до школи. Які ще кардинальні новації чекають учнів і батьків, знає Софія Сидорчак. Вона була на засіданні Кабміну. Соню, вітаю, тобі слово. Вітаю, Олександре, вітаю, студія. Звіт міністра освіти Лілія Гриневич сьогодні вона розпочала з фінансових питань і оголосила, що цьогоріч на освітню реформу було виділена безпрецедентна сума, а це аж 1 мільярд гривень. Щоправда, вона зазначила, що освоєння всіх цих грошей не однаково пройшло у всіх регіонах. Зокрема, вона похвалила Київ та у тому, що ми не тільки успішно засвоїли кошти і дійсно столичні школи готові до нової реформи, а і в тому, що Київ виділив і свої кошти на цю реформу. Отже, прошу пряму мову. Місто Київ показало надзвичайно позитивний приклад, тому що вони, незважаючи на те, що прийшла державна субвенція і її фінансування мало становити певний відсоток, вони додали своїх коштів практично ще втричі більше. Таким чином, роблячи безпрецедентні великі інвестиції в систему освіти міста Києва, де навчається дуже велика кількість дитячого населення. Соню, чи вдалося домовитися вирішити проблемне питання з теплом і гарячим водопостачанням, що виникло через заборгованість «Київенерго» перед «Нафтогазом»? Так, Олександр, можу сказати, що вдалося домовитися, адже сьогодні на засіданні був присутній мер, він виступив з проханням до уряду врегулювати питання, а саме він попросив, щоб уряд виплатив борг, що складає 729,5 мільйонів. Він зазначив, що це штрафи, пеня і різниця в тарифах складає таку суму, попросив, щоб
Ця сума була виплачена урядом, і Володимир Гройсман пообіцяв, що це питання буде врегульовано. Він доручив внести його до порядку денного. Зараз на закритому засіданні його мають розглядати, а також доручив міністру фінансів шукати джерела фінансування цієї заборгованості. А також мер Києва зазначив, що загальний борг складає наразі 2,6 мільярди гривень, а отже, останню рештку буде виплачувати столична влада. Студія. Дякую, Соню. Софія Сидорчак була на прямому зв'язку з Кабміну. Батьківські збори можуть піти у минуле. У столичних закладах освіти рекомендовано не проводити загальні збори у класах. Про це повідомила директорка столичного департаменту освіти Олена Фіданян. Натомість планують вести новий формат спілкування вчителя з батьками. Це будуть індивідуальні зустрічі. Єдиний виняток – загальношкільні збори на початку року для ознайомлення із закладом. Успішність і поведінка дитини більше не буде обговорюватися привселюдно. Така новація покликана мінімізувати побори в школах, адже часто головною темою батьківських зборів стає саме фінансове питання. От саме на батьківських зборах ось цей конфлікт, коли одні тиснуть, інші протиборство таке відбувається. Саме на батьківських зборах найбільший збір готівкових коштів у закладі освіти. Це мають бути індивідуальні зустрічі, персональні бесіди. І ми вже надали рекомендації по всіх школах міста Києва. Як ми це бачимо? Минулий рік ми проводили експеримент. Ми працювали це в декількох школах міста Києва, відпрацьовано. І він дає позитивні результати. То ми сподіваємося, що громада змінить свій підхід. У Києві сьогодні вшановують пам'ять полеглих захисників України. Біля оновленої стіни пам'яті Михайлівського Золотоверхового монастиря зібралися близько сотні людей, родини полеглих героїв та їхні побратими. Офіційна церемонія розпочалася із хвилини мовчання та покладання квітів до стіни пам'яті. Потім площею пройшлась почесна варта, а опівдні розпочався молебень за загиблими в російсько-українській війні. Панахиду відслужив патріарх Філарет. Нагадаю, під час Іловайського котла загинули 366 військових, ще 429 дістали поранення, близько 300 потрапили в полон. У Києві під російським посольством влаштували акцію до річниці трагедії під Іловайськом. У ній взяли участь кілька десятків активістів, які встановили на проїжджій частині 366 білих хрестів на знак пам'яті про жертв Іловайської трагедії. Організатори акції спробували передати звернення до Путіна з вимогою звільнити усіх українських політв'язнів. Однак працівники посольства через голосовий зв'язок біля входу заяву не прийняли і порекомендували направити звернення поштою на адресу посольства. До війни на Сході незаконні збройні формування сьогодні здійснили вже 4 обстріли позицій об'єднаних сил із великокаліберних кулеметів, мінометів калібру 82 міліметри, станкових, протитанкових і автоматичних гранатометів, а також стрілецької зброї. А спостерігачі місії ОБСЄ зафіксували від початку доби до 9 ранку 70 порушень режиму тиші сторонами конфлікту на Донбасі. Про це повідомив перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хуг. Минулої ж доби окупанти понад 30 разів відкривали вогонь по позиціях наших військ. Загалом протягом минулої доби 28 серпня підрозділи об'єднаних сил зафіксували 32 прицільних обстріли з боку російсько-окупаційних військ. При цьому ворог здійснив близько 30 пострілів з танків, також 30 з артилерії калібру 122 міліметри, випустив понад 60 мін калібрів 120 та 82 міліметри. Протягом минулої доби бойових втрат серед українських захисників немає. В Україні стартували бойові навчання військово-морських сил «Шторм-2018». До маневрів також залучили підрозділи сухопутних військ, повітряних сил, сил спецоперації, Держприкордонслужби, Нацгвардії та Держслужби спеціального транспорту. Підрозділи вчаться відбивати повітряний напад противника, відпрацьовують перегрупування військ, протипідводну диверсійну оборону та боротьбу з диверсійно-розвідувальними групами противника.
співробітника. У Міноборони також зазначили, що невдовзі планують посилити військову присутність на Азовському напрямку. Відсьогодні набуває чинності нова норма закону про додаткове штрафування тих, хто не платить аліментів. Якщо заборгованість перевищує рік, штраф становитиме 20%, за 2 роки – 30%, а за 3 – 50%. Штрафи нараховуватимуться автоматично, наголошують у Мін'юсті, гроші віддадуть дітям. Також відсьогодні збільшується мінімальна сума аліментів, тепер вона буде дорівнювати прожитковому мінімуму. Це 1559 гривень для дітей до 6 років і 1944 гривні для старших. Досі мінімальна сума аліментів була близько 900 гривень. У столиці близько 9 ранку сталася пожежа у бізнес-центрі біля метро Бориспільська. Дим ішов з вікон на рівні 20-го поверху. Видно, його було навіть із сусідніх районів. Коли на місце події дісталися рятувальники, з'ясувалося, що горить рекламний щит. Загасили вогонь вже за півгодини. А внаслідок ранкового дощу залило кілька вулиць, зокрема вулицю Божка на Солом'янці, через забиті зливові решітки. В Україні знижується захворюваність на кір, про це повідомляє Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я. Так, за 34-й тиждень року захворіло 245 дорослих та майже 300 дітей. Це на 12,5% менше, ніж попереднього тижня, йдеться у повідомленні. Загалом, із початку року на кір занедужали майже 30 тисяч людей. Серед лідерів – Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська, Одеська та Тернопільська області і місто Київ. Станом на 23 серпня в Україні наявні майже 778 тисяч доз вакцин для імунізації дітей. За 2 тижні після відкриття пілотного проєкту попит на велосипеди суттєво зріс. Про це повідомив директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Сергій Симонов. У середньому у день беруть на прокат близько 250-300 роверів. Загалом містяни орендували велосипеди вже більше 4000 разів. Аналіз провели, щоб визначити найзручніші для киян та гостей міста локації та маршрути, щоб наступного року створити повноцінну систему байкшерингу. Сервіс працює 24 години на добу, 7 днів на тиждень. А у Фейсбуці обирають найкращого рятувальника Києва 2018 року. Про це повідомляє прес-служба столичної Держслужби з надзвичайних ситуацій. Із понад 200 претендентів вже обрали 20 фіналістів. Лишився останній етап. Хто з рятувальників за 2 тижні набере найбільшу кількість лайків, той і є заслуженим переможцем. Голосувати можна на сторінці головного управління ДСНС у місті Києві. На цьому наразі все, тож повертаю слово колегам Андрію Лілю. Дякуємо тобі, Сашо, за насичену добірку новин, за те, що нас завжди інформуєш. Спасибі за те, що ми від тебе дізнаємось багато чого нового завжди. Будемо інформувати і надалі. Наступний випуск проведе Олекса Кіпкало. Я ж прощаюся до завтра і бажаю вам вдалого ефіру. Спасибі, так. Побачимось з тобою завтра вже. Ну а дані Мегаполісі лише набирає свої оберти. Згодом наша журналістка розкаже про незвичайний фотопроект Олександри Шурун, відкриття та презентація якого відбудеться сьогодні в столиці. А також дізнаємося, які нові мешканці оселилися цього року у київському зоопарку та як триває його реконструкція. Будьте з нами! Гриби у лісі та на ринку. Як обрати безпечні? Заморожені креветки. Як визначити, що продукт зберігався із дотриманням норм? Продукт зі знижкою. Що це? Маркетинговий хід чи добігає кінця термін придатності? Чи можна назвати желе нешкідливим десертом? А також, які види матраців найкраще обирати для міцного та здорового сну? Найцікавіші відкриття та викриття команди якісного життя дивіться сьогодні о 20:30 на телеканалі «Київ».
Ми продовжуємо наш ефір. Залишайтеся з нами, тому що маємо для вас ще одну цікаву і важливу інформацію. Я пропоную, щоб саме я її і розпочала. Будь ласка. Тож, мода впливала на наше життя. Вона ніколи не стояла на місці. Сьогодні складно уявити, що до 50-х років минулого століття футболки використовувалися виключно чоловіками і лише в якості нижньої білизни. Але у 1951 році на екрани вийшов фільм «Трамвай бажання» з Марлоном Брандо, в якому актор вперше з'явився в білій майці. Його приклад наслідували інші актори, шокували публіку появою на телебаченні в нижній білизні. Молодь з ентузіазмом підхопила нову моду, і в 60-ті роки футболки перестали бути білими і такими, які нічого не виражають. Ну а от наша Аліна Солодка Доля продовжує цікавитись модою, і цього разу вона розкаже нам про сучасний модний тренд color blocking. Що це таке? Давайте дивитися. Головний тренд цього сезону – стиль колорблокінг. Його особливість полягає в тому, що в одному образі можна комбінувати відразу кілька яскравих кольорів, які можуть протиставлятися один одному. Але щоб не переборщити і не виглядати як світлофор, пропоную детальніше розглянути цей тренд разом з експертом. Якщо ви все ж таки наважилися створити образ у стилі колорблокінг, тоді запам'ятовуйте певні правила. Главное в колорблокінгі то, що він не терпит мелких деталей, не терпит сложных фасонов. Поэтому колорблокінг тем и ценен, что в основном глаза нам бросаются цветовые сектора, цветовые блоки. Все остальное должно быть очень простым и очень понятным. Это простые фасоны, простые силуэты и в том числе простые аккуратные аксессуары. Стилісти радять комбінувати в одному образі не більше трьох кольорів. Рекомендують в пропорціях, от, коли основного цвіту має бути 60%, дополнительного цвіту 30% і 10% ставити на акценти. Ну, предположимо, у вас може бути платье одного цвіту, сумка може бути другого цвіту, і ногти, і серги третього цвіту – це акцент. Але ж як навчитися правильно поєднувати між собою яскраві кольори? Відкриваємо ще одну маленьку таємницю, яка допоможе створити стильний образ. Є цвітовий круг, цвітовий круг Ітана. Согласно тому цвітовому кругу, ми можемо определити, які цвіти між собою сочетаються більше всього. Всі цвіти між собою сочетаються. Головне розуміти, по якому принципу. Можна взяти ті, які знаходяться полярно друг к другу, можна ті, які знаходяться по треугольнику, можна ті, які знаходяться по квадрату друг з другом, можна брати ті, які рядышком, три цвіта рядом. Якщо присмотрити, вони всі прекрасно між собою сочетаються, можуть присутствувати в одному образі. Завдяки цьому стилю можна приховати недоліки фігури та підкреслити її переваги. Если вы хотите при помощи колорблокинга вытянуть свой рост, то следует отдавать предпочтение одному цвету в нижней части тела, обувь, брюки. Или наоборот, если вы хотите подчеркнуть свои худые места, то эти худые места должны быть более темных оттенков и меньше цвета добавлять именно в те части тела. Ще кілька важливих моментів, на які радять звернути увагу експерти при створенні образу. Колорблокінг не любить принтів. Колорблокінг сам по собі самодостаточний, тому принти краще приберечь для другого образу. Аксесуари можна використовувати, манікюри можна використовувати, косметику, макіяж. Звісно ж, обувь і сумка. Обувь і сумка – це може бути окремим сектором, окремим блоком вашого образу. Незважаючи на свою барвистість, цей стиль може бути доречним навіть в офісі, де панує офіційний дрес-код. Тому що одежда в колорблокінгі, вона вся проста і мінімалістична. Це звичайні брюки, це звичайні піджаки, звичайні блузи. І наостанок порада для початківців. Основний совет для тих, хто хоче використовувати колорблокінг, це, звісно ж, простота. Чим проще, тим краще. Зоопарк – улюблене місце відпочинку будь-якої родини. І малечі розваги, і дорослим цікаво. Цьогоріч у столичному звіринці отримали київську прописку його нові мешканці. А на сам зоопарк протягом найближчих років чекають кардинальні зміни. Тож про останні новини київського зоопарку та плани на майбутнє поговоримо з кандидатом біологічних наук за відділом наукової роботи та міжнародного співробітництва Мариною Шквирою. Добрий день. Добрий день. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Отже, хочемо зазначити про те, що добіг кінця сезон розмноження 2018, тож цьогоріч у київському зоопарку народилася малеча. Хто, власне, став новими жителями Київзоо і що можете розповісти про них? Если говорить про этот сезон, на самом деле сезон размножения в зоопарке не заканчивается никогда. Просто у разных животных это происходит в разное время. Но в этом сезоне у нас, конечно, много новых симпатичных жителей. А это семья Мунжакова, у которых появился малыш –
Це такі водні свинки? А, ні, це такі маленькі олені. А, це ті, які як наче лають. Да, да. Ті, у которых звук похож на лай собаки. Они очень эффектные. Есть малыши у капибар. Вот это больше похоже на водосвинка. А журавли, краснокнижные черные аисты, а рысь, опять же, Красная книга Украины. А, ну, в общем, достаточно много азур, снова Красная книга. А, и, конечно, множество птиц, рептилий, амфибий. Их уже тяжелее поименно перечислять. А оці олені, так, вони найменші олені, які існують? Одні з. Ага. А от скажіть, ще таке питання. От загалом, от ви, якщо ви вже заговорили про Червону книгу, то от як багато тварин, які мешкають у столичному звіринці, їх занесено до Червоної книги, і які, може, з них такі найцінніші? А, у нас колекція большая. У нас колекція почти 300 видів. И часть из них охраняется Международной Красной книгой, а часть Красной книгой Украины. То есть у нас больше десятка видов. И в частности, вот работа зоопарка, да, она состоит в том, чтобы, во-первых, показать людям, вот какой этот вид красивый, какой он ценный, какой он уязвимый, что мы можем сделать для того, чтобы они сохранились. Ну, а во-вторых, непосредственная работа. Они у нас размножаются. Мы даже участвуем в двух проектах по выпуску молодняка в дикую природу. Это рысь и это черный аист. А в этом году первый такой амбициозный проект был запущен по черному аисту. И вот недавно молодежь улетела. Будем надеяться, у них все будет хорошо. Они теперь пополнили уже дикую природу Украины. А рыси, прошлогодний молодняк, уехали за границу в племенной программе. И там уже будут готовиться их дети к выпуску. Так обычно работают ассоциации зоопарков. Ну и, конечно, есть виды, которые отдельно учитываются также в племенных книгах. По ним все очень тщательно ведется, записывается. Это зубр, например. Как только у нас рождается зубренок, мы тут же обращаемся в племенную европейскую книгу, сдаем туда всю информацию и дальше как-то решаем вместе с европейскими экспертами, что делать дальше. А на сьогоднішній день, от, що можна сказати, які, можливо, тварини є так... зірками зоопарку, що найбільшою навіть популярністю користуються серед відвідувачів, і вони є досить такими найціннішими, мабуть, зоопарку. Ну, у нас, безусловно, единственная горилла в Украине. Да? Это всегда Тоні. Это постоянная звезда, люди к нему. Він такий добряк, ви знаєте, я ось коли останнього разу була в зоопарку, щоправда, це було минулого року, я якраз його знімала не відео, а він вирішив трошки перекусити, їв бананчик. І він такий, той бананчик відкриває, шматочок з'їв, і мені такі, хочеш? Безусловно, это чрезвычайно интеллектуальное животное, и, в общем-то, он может пообщаться, он знает определенные даже жестовые слова, поэтому не удивляйтесь. Ну, помимо Тони, у нас есть молодые звезды, да, есть бегемотик Лили, это любимица детей сейчас, ну и есть новые экспозиции, новые животные, это земляные белки, впервые в Украину, мы привезли их по программе обмена из чешского зоопарка, и кузимадзе. Такое смешное название, на самом деле мангусты, вот рикки-тикки-тай, очень близкие родственники. Цікаво. А от загалом, якщо говорити про раціон тварин зоопарку, скоро вже осінь, то чи має він змінюватися, як готуєте звіринців до зміни пори року? У нас есть рационы, которые утвержденные, которые, конечно, соответствуют биологическим потребностям. И, естественно, мы должны использовать сезонные возможности. Фрукты, овощи. Мы, к счастью, страна такая в этом плане благоприятная. И конец лета – это всегда увеличение количества овощей, фруктов, ягод. Вот мы ждем арбузы. У нас уже начались арбузные недели. Арбузы любят очень многие. У вас навіть був такий день. Конечно, да. Коли ми в понятка їли. Да, отдельные праздники обогащения среды, так называемые, это когда арбузы, из них делаются какие-то игрушки, какие-то задачи для животных, чтобы было и посетителям интересно. И животные проявляли природное поведение. Ну и каждый день они, конечно, кто-то что-то получает. Скоро будут тыквы, начнутся другие осенние праздники. А, в общем, мы следим за агрокалендарем. А кто тварин гарбуз любит? А на самом деле многие. Медведи, слон, бизоны, лошади Пржевальского.
Очень многие. А до речі, наскільки взагалі якого догляду потребує тварина, наскільки складно за ними доглядати, який взагалі склад працівників працює над тим, щоб забезпечити комфортні умови власне тваринам, які знаходяться в зоопарку? Мы огромное комплексное предприятие, у нас больше 300 человек сотрудников. И, конечно, это не только сами животные и обслуживание, да, их нужно покормить, их нужно знать, чем покормить, как убрать вольер, как их вместе свести в один вольер или наоборот разделить, какая температура, какие там показания, любые другие знаете, показатели. Знаете, с ними контакт, відповідно, тоже. А контакт – это более сложный вопрос. Опять же, человек должен быть очень компетентный. Мы называем наших смотрителей киперы. Да, это люди, которые заботятся о животных и постоянно повышаем их квалификацию, потому что есть животные чуть попроще, есть очень сложные, но тем не менее все они требуют высокой квалификации. Нельзя просто так прийти и точно знать, как с животным обращаться. А скільки на сьогодні коштує квиток до столичного зоопарку і чи може є можливість придбати абонемент? Я, к сожалению, не знаю про абонементы. У нас масса вариантов для экскурсий, для групповых и также льготы там, и скидки определенным группам. Я також пропоную нагадати основні правила поведінки, які мають знати всі відвідувачі Київський зоопарк. От на що би ви звернули увагу, що в жодному разі не потрібно робити, як себе потрібно поводити? Начнем с главного. Да? Зоопарк – это место, где живут животные. И все-таки их комфорт должен быть в приоритете. И ваша безопасность. Собственно говоря, вокруг этих двух нехитрых правил все и базируется. Поэтому мы очень рады видеть посетителей, мы рады видеть взрослых и детей. Но, конечно, у нас есть правила. Это не шуметь, не пытаться кормить животных, не перелезать через барьеры, ограждения, не трогать сетки, конструкции, не заходить в техническую зону. Ради безопасности самих посетителей и ради того, чтобы не усложнять жизнь животным и обслуживающим персоналом. Фотографувати, знімати відео, все це можна. Можно. Единственное ограничение – это в закрытых павильонах иногда висит ограничение на вспышку. Звісно, некоторі животні на це не дуже добре реагують. Ну і, власне, хочемо про крайні новини поговорити. Київзоо почав набір до власної групи юнатів. Хто може стати учнем такого гуртка і взагалі до якого числа здійснюватиметься набір охочих? А самый надежный способ – это зайти на нашу веб-страничку в интернете, посмотреть все условия, есть ли места, какие возрастные группы, найти то, что нравится, и выбрать. У нас идет, во-первых, набор юнатов, а во-вторых, проходят зооуроки со средними школами общеобразовательными, ну и плюс всегда можно прийти на экскурсию в индивидуальном порядке. Ну, скажімо, ті там, хто, ви просто наразі не пам'ятаєте точної дати, але от протягом найближчого місяця ще є час. Сейчас самое время, да. Вот как раз, когда все вернулись с каникулы и собираются, и готовятся к новому учебному году, сейчас как раз формируются группы. А яким навичкам тоді можна там навчитися? Бажаючим. Ну, во-первых, любить и ценить природу и Украины, и мира вообще. А во-вторых, очень много можно узнать. И те знания, которые потом пригодятся в школе ребенку, и какие-то знания, которые он уже сейчас может на практике применить. У него же дома может жить хомячок, например, или собачка. У кого-то и лошадь, и корова живет. То есть дать какое-то общее целостное понимание, кто мы такие в этом мире и что нам делать с животными вокруг, чтобы вместе как-то вот жить рядом. А у учнів, у цих юнатів, у них буде можливість ну, якось поспілкуватися з тваринами зоопарку? Ну, конечно, контакта со слоном никто детям не позволит, но есть определенное участие, помощь киперам, доступ к каким-то животным попроще, побезопаснее, к домашним животным. Но, конечно, не стоит рассчитывать на дружбу с гориллой. Ну и також важливий момент. Хотілося б пригадати про те, що масштабна реконструкція Київського зоопарку розпочалася ще в минулому році. Роботи розраховані на 6 етапів, наскільки мені відомо. Які зміни, можливо, чекають на Київський зоопарк найближчим часом? У нас реконструкція – процес такий длительний. В этом году мы будем скоро, я надеюсь, готовы сдать озера, так называемая входная группа. Будет каскад очень красивых озер с разными водоплавающими птицами, с пеликанами, цаплями и так далее. И в этом же году
под крышу возведут приматник, который будет запущен уже в следующем году. Это очень масштабный проект, он, конечно, требует времени. Ну, а вообще мы как бы мы живем каждый день, да, помимо каких-то амбициозных планов и реконструкции, у нас есть уже сегодня животные, есть люди, которые работают, есть наши планы в Европейской ассоциации. Мы очень хотим стать полноправными членами, мы пока что кандидаты в члены этой ассоциации. И вот, в частности, в рамках реконструкции мы постоянно работаем с нашими менторами из ассоциации, они нам что-то советуют, мы обмениваемся опытом. И надеемся, что реконструкция буде проходити веселіше під корнішення. Скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію? От ми знаємо таку ще інформацію на вашому сайті, що нещодавно до Київзоо приїжджав куратор від Європейської асоціації зоопарків і акваріумів. Які може там рекомендації, пропозиції отримав столичний зоопарк від ментора? Да, это Марк Дамонт, наш куратор от ассоциации. Он был, конечно, приятно поражен тем, что киевская администрация, мэрия настолько активно участвует в жизни зоопарка. Такое бывает не во всех европейских зоопарках. Нам в этом плане повезло. Он встречался с архитекторами, он работал вместе с людьми, которые непосредственно проектируют, работал с персоналом зоопарка, которые переживают, как что будет, как будет комфортно потом жить животным, работать людям. То есть это все очень такой длинный рабочий процесс, и он к нам приедет еще не раз. Ну і також у Київзоо існує програма опікунства, до речі, яким чином мешканці столиці можуть допомогти столичному звіринцю? Мы очень предпочитаем, чтобы нас называли зоологическим парком, потому что именно это название предусматривает, что у нас есть природоохранная функция, рекреационная и просветительская. Да, быть опекуном можно, если вы, например, представляете какую-то организацию или даже вы просто физическое лицо. Это может быть очень по-разному. Если вы производите какую-то продукцию или у вас есть свои какие-то предложения, вы можете напрямую связаться с администрацией и обсудить это в индивидуальном порядке. А если вы вот просто физическое лицо, вам нравится животное, вы хотели бы как-то помочь, самый хороший, надежный способ – это реагировать на наши волонтерские акции, приходить непосредственно в зоопарк, участвовать и помогать. Ви знаєте, наостанок мене просто ще така новина дуже зацікавила і певним чином приємно вразила. От я знайшла також таку інформацію, що в планах Київзоу модернізовані вольєри з різноманітними групами тварин, які більше не будуть жити у клітках. Що це за технології? Чи так це? В принципе, сейчас мы как бы тоже следуем европейским модам, да, конечно, стараются менять старотипные так называемые вольеры, те, которые нам достались от Советского Союза, на то, что больше отвечает новым стандартам. Чтобы было меньше решеток, меньше клеток, меньше каких-то тяжелых конструкций, конечно, не в ущерб безопасности, но чтобы было больше воздуха, больше пространства, больше стеклообзорных площадок, более сложных систем барьеров между людьми и животными, таких же безопасных, да, но не таких некрасивых, как решетки. И, конечно же, разные группы животных, это называется смешанная экспозиция. Потому что, оказывается, можно спокойно держать, например, там, мелкие виды кенгуру в Алабе и тех же оленей-муджаков. И им не так скучно, и посетителям тоже интересно смотреть. Разные виды обезьян, разные виды птиц, они у нас содержатся вместе достаточно успешно давно. Это отдельная профессия, которая находится на стыке между зоодизайном и наукой про поведение животных. И вот именно этим обычно и занимается персонал зоопарка. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я хочу нагадати, що про останні новини Київського зоопарку та плани на майбутнє говорили з кандидатом біологічних наук за відділом наукової роботи та міжнародного співробітництва Мариною Шквирою. Сила духу – це стрижень людини, завдяки якому ми досягаємо життєвих цілей і долаємо перешкоди. Стаємо сильнішими, харизматичними і здатними на вчинок. Здатність долати як зовнішні, так і внутрішні перешкоди, перетворюючи невдачі в корисні життєві уроки, визначається саме силою людського духу. Колись персидський філософ Омар Хайям сказав, головне не зламатися, бути сильнішим, не дивлячись ні на що. Складні часи минуть, і рано чи пізно все обов'язково буде добре. І зміст саме цих слів підтверджує соціальний фотопроект Олександри Шурун «Незвичайні», відкриття та презентація якого відбудеться сьогодні у столиці. І більше про захід знає наша Людмила Пастушок.
Людо, вітаємо тебе. Тож розповідай, які саме роботи можна буде побачити, відвідавши цей фотопроект. Вітаю, колеги, вітаю, глядачі. Звичайно, що київський метрополітен дуже часто долучається до різноманітних мистецьких заходів. І вже сьогодні стартує черговий такий захід, який відбудеться на метро «Золоті ворота». І, зрештою, долучитися може будь-хто. Тобто можна приходити вільно, дивитися на світлини, на фотороботи, які підготувала саме Олександра Шурун. Дуже талановиті роботи. І зараз про головний такий лейтмотив цього заходу нам розкаже пані Наталя. Ця виставка буде, яка відбуватися в вестибюлі станції «Золоті ворота», називається «Незвичайні». І це історії чотирьох людей, які пересуваються на інвалідних візках, але які не здалися, які показують приклад всім іншим для того, щоб, знаєте, кажуть, є люди з обмеженими можливостями. Так от, при бажанні це не обмежені можливості. Для нас це дуже важлива тема, оскільки зараз в метрополітені, ви знаєте, там в минулому році реконструювали станцію Лівобережна, пристосуючи повністю її до людей з інвалідністю. Зараз у нас ведеться ремонт на станції Святошин, ще 13 станцій в проєктуванні. Для нас важлива тема дати доступ всім людям, в незалежності від якихось наших фізичних особливостей, користуватися транспортом, оскільки транспорт – це з'єднання, да, там, від роботи до проєкту, ну, тобто мати цю артерію транспорту для того, щоб реалізовувати повноцінно себе в житті. І ми би дуже хотіли, щоб наші пасажири всі долучилися, побачили, а людям з інвалідністю, особливо тим, які пересуваються на інвалідних візочках, хочеться нагадати, що в метрополітені працює служба супроводу. За необхідності ви можете зателефонувати за телефоном 238-55-11, повідомити, щоб вже вас чекали працівники. Безпечно ви могли спуститися по ескалатору, приїхати до тої станції, яка потрібна, оскільки в радянські часи, на жаль, станції не проєктувалися з усіма нормами, які на сьогоднішній день актуальні. Роботи справді дуже цікаві, історії дуже цікаві, і ми сподіваємося, що вони надихнуть людей до більш такої толерантності, тому що є в нас моменти, коли великий пасажиропотік, да, і всі, хтось зважає, хтось не зважає. Ось, і до більш розкритості талантів цих людей, яких життєві обставини завели, ну, якби, в таку ситуацію. А так, звичайно, що можна сьогодні о 16-й годині вже проходити, саме тоді розпочнеться презентація і відкриття цього фотопроекту під назвою «Незвичайні». Люда Пастушок була з нами на прямому зв'язку, розповіла про соціальний фотопроект Олександри Шурун, «Незвичайні», відкриття та презентація якого відбудеться сьогодні в столиці. Робота мрії. У Мексиці платитимуть гроші за відпочинок. Мережа курортів Латинської Америки шукає щасливчика, який розповість про те, що побачить і скуштує на відпочинку. А це, до слова, не лише відпочинок на пляжі, а й екскурсії стародавніми містами, вилазки в джунглі, плавання за кулами, політ з парашутом і багато цікавого. Подати заявку, до речі, може кожен охочий. До неї потрібно додати короткий ролик про те, чому саме ви хочете отримати цю роботу. Можна я це зроблю? Прошу. Це справді робота мрії, можу тобі сказати. Закордонний паспорт маєш? Поки, та маю. Поки відпочиваєш, гроші тобі просто приходять на картку. Але, ви знаєте, втім, якщо ви просто хочете гарно відпочити, українська столиця приготувала для цього низку заходів. Тому детальніше про них ви дізнаєтесь просто зараз у нашій наступній рубриці. В центральному будинку офіцерів пройде творча зустріч із народною артисткою СРСР Адою Роговцевою. Для глядачів підготували уривки з вистав та фільмів, а ще поезія, монологи та живе спілкування з акторами. Початок о 19:00. Квитки вартують від 150 гривень. У київському планетарії пройде театралізований концерт авторської пісні. Під зоряним небом пролунають музичні композиції на вірші поетеси Олени Несмеян. Початок о 19:30. Вартість квитків від 100 гривень. В кінотеатрі «Київ» сьогодні покажуть документальну стрічку «Гітлер проти Пікассо». Історія про складну долю мистецького авангарду в нацистській Німеччині. Початок показу о 19:00. Вартість квитків – 150 гривень. В Інституті проблем сучасного мистецтва відбудеться відкриття виставки «Однаково різні частини мови».
Митці представлять свою особливу візуальну мову. Початок відкриття о 19:00, вхід вільний. Що ж, у цьому місті ми ставимо лише кому, згодом покажемо майстер-клас із стародавнього мистецтва ошибане живопису без використання фарб. Будемо робити квіткову композицію просто у нашій студії, тож не перемикайте, будьте з нами. Дякуємо, що лишаєтеся на хвилі телеканалу «Київ», тож прямий ефір «Дня у мегаполісі» продовжується. Ошибана – вид флористики, який народився в Японії багато століть тому. У перекладі з японської ошибана означає пресована або площина флористика. Це живопис, виконаний з використанням рослин, заздалегідь зібраних і висушених за особливою технологією. Складання картини з засушених рослинних матеріалів допомагає досягти душевної рівноваги та набути впевненості в собі. В Японії цей вид мистецтва вважався виключно чоловічим. Сьогодні ошибана набуває все більшої популярності і в Європі, але займаються нею в основному представниці прекрасної статі. Тож саме сьогодні будемо осягати гармонію і мудрість природи під керівництвом нашої гості, художниці-флориста Тетяни Бердник. Добрий день. Вітаємо вас. Вітаю. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Отже, хотілося насамперед запитати, з чого почалось ваше захоплення ошибаною, і коли це відбулось, і як взагалі вас спонукало до цього мистецтва? Дякую. Ну, ошибаною я вже займаюся понад 20 років. Чесно кажучи, мені здається, що я вже все життя нею займаюся, тому що дійсно такі найкращі, найсвідоміші роки мого життя були присвячені ошибанню. Ну, я по сьогоднішній день продовжую нею займатися. А взагалі, ну, витоки будь-якого, можливо, таланту або якихось нахилів у людині шукати треба в дитинстві. Тому скажіть, будь ласка, ці всі роботи, які наразі представлені в нашій студії, це все ви створювали власноруч, і це все мистецтво ошибани. Так, і я навмисно взяла різні технологічні такі прийоми показати, що сьогодні ошибана вже вийшла за межі класичної картини. Тобто можна створити картину під склом, повісити її на стінку. Це буде традиційна, звичайна картина, але вона незвичайна. А фарби тут присутні? Тут немає геть фарб. Так. Часто ошибану називають мистецтвом без пензля і фарб. Але це неправда, тому що фарби тут є, вони природні. Вони створені не художником, а природою. Навіть оці блакитні кольори неба – це все пелюстки квітів, це красиво, листя, стебла. Картина, природа – найкращий художник. Що ще, окрім картини, можна створювати такі техніці? Ну, я хочу просто показати різні можливості ошибани. Можна створювати складні, дуже складні пейзажі з світотінями, з отакими чарівними переходами кольорів. Тут взагалі немає фарби? Немає, можете подивитися близенько і повірити мені. Нічого собі. Можна створювати сюжетні картини, наприклад, в цій роботі ми бачимо таких пташок. То уявіть собі, тільки в одній пташці тут 7 рослиночок. Тобто треба так підібрати всі пелюстки, так підібрати так листочки, щоб колір передав фактуру цієї пташки. До речі, як ви взагалі збираєте ці рослини? І як підібрати, як ви кажете, ось в одній пташці кілька рослин? Як це все скомпонувати правильно? Ну, в моїй колекції понад 1500 рослин української і західної флори, тому що де я тільки не буваю, я всюди збираю гербарії. Але гербарії від ошибань відрізняється дуже, ну, знаєте, як небо і земля. Гербарій – це просто засушена квітка. Я покажу кілька прикладів гербарію. От, це просто звичайний кульочок, в ньому лежать засушені квіти. І тільки після того, як я з цими квітами попрацюю, вони можуть перетворитися або на ось такий флоровітраж. До речі, як називається це мистецтво? Наступна наша тема – флоровітраж, вітроскло. Тобто всі квіти можуть бути заламіновані. На щастя, сьогодні з'явилися вже технології, які дозволяють нам ламінувати квіти під склом і робити ось такі чарівні речі. А прикраси? Це взагалі дивиться. Сьогодні, на щастя, теж з'явилися багато технологічних можливостей для використання квітів у жіночій біжутерії. От просто прикладіть цю брошку до свого цієї сукні, ви побачите, наскільки вона шляхетно буде мати вигляд на такому однотонному тлі. Це дуже симпатично. Ну, можна робити навіть декупаж. Причому, дивіться, на звичайному дереві ось така серветничка. Вона виконана в техніці ошибана, але декупажна ошибана. Тобто вкрита лаком. І ось жіноча заколочка на волосся. Вона теж дерев'яна і вона теж задекорована квітами. А листівки? Можна робити листівки. Причому різного жанру. Можна в
овалі, в квадраті, можна просто на картоні. Але я дуже люблю флоровітражні листівки. І тут ви бачите квіти, вони теж заламіновані, але на такому прозорому тлі. Що таке флоровітражне? Я просто ще раз... Ну, флороквітка від розкло. Ага, квіти під склом, а на склі. Вони немовби приклеєні до скла спеціальною липучою плівочкою. Ви знаєте, ми маємо ще варіанти ваших робіт. Ми пропонуємо зараз їх подивитися. Маємо світлини. Я прокоментую. На екрані, так, ви прокоментуєте, що це за робота. Це паночка, виконана з пелюсток квітів. Тут практично нічого не намальовано, крім обличчя і трошечки рука. Вона виконана з пелюсток, півонії і тюльпана. Так, давайте подивимось наступну світлину. Ну, ось пейзаж, який я сьогодні в студію принесла. Як бачите, Ошибана хоч і японське мистецтво, але в українських реаліях і в українських сюжетах абсолютно реалізована. Можна робити сюжетні картини. Мама з візочком сидить, відпочиває. Мама і візочок зроблені теж з листя, з пелюсток, з квітів. В одній роботі може нараховуватися до 35-40 рослиночок. Уявіть собі, треба все це підібрати, відшукати. Тут дуже красива спідничка, вона така як шифонова. Це гладіолус і кампсіс, така в'юнок рослинка. Ну і одяг цієї паночки підібраний під колір спіднички, тому все це дуже кропітка робота, пінцетна робота, дуже ніжна. От, ну можна далі перейти. От ще далі перейдемо, це теж схоже. Паночка теж з пелюсток півонії, і зверху в неї є пелюсточки тигрової лілії. А ось голубий палантин і капелюшок – це пелюстки хризантеми, такої синьої, неприродний колір. Його натягують квасцями, і квітка стає синьою. Можливо, ви бачили сині троянди, сині тюльпани. Ось синя хризантема. Вона теж може давати таку цікаву фактуру. Давайте ще подивимось фото, якщо є у нас так. Ошибані підвладні і зимові пейзажі. Тут ви бачите наш Пирогів. І ця картина повністю виконана з листочків. Тополя срібляста, часник, кукурудза. І це там, скільки, 5 чи 10 чи 15 років ви цю картину створювали? Ні. Ну, цю картину довгенько, десь тижнів з два, але довгенько. Вона не легка, так? Да? Ви знаєте, мені, до речі, також би хотілося долучитися до цього мистецтва. Наскільки складно взагалі опанувати принаймні такі мізерні кроки? Ви знаєте, я вже понад 15 років веду свій авторський майстер-клас, і, на щастя, до мене приходять люди творчі, цікаві, але буває на творчому нулі. А давайте на мені зробимо експеримент, на якому я на якому нулі. Ти нулі. Так. Можна я до вас прийти? Я пропоную, щоб Ліля так. Ви зараз можете сьогодні зі мною щось зробити, але перш ніж ми будемо робити, хоч трошечки, давайте з вами пограємося, щоб з вас зробити хоч трошки ошибаністку. Я ви будете дивитися на цю... Я тепер буду ошибаністка? Звучить непогано. Тому що в ошибані треба вміти не тільки малювати, а й фантазувати. Ось подивіться, це така пташечка, і вона виконана з маленьких дрібних листочків. Вона тримає в клювіку черв'ячка, який зроблений з пасіфлори. А ось зайчик, у нього хвостик зроблений з верби, котиковий вербовий. Ось мишка, яка має осіннє забарвлення свого одягу, дану своєї шубки, а це осінній листочок. Клас. Ось їжачок, він зроблений з листочка винограда дикого. Да? Це хто створював? Це ви, я для своїх учнів, оскільки всі у мене приходять як діти, нічого не вміють, нічого не знають, то треба спочатку з найпростішого, найлегшого почати навчання. Тут ще пір'ячко. Рибку можна зробити, так. Да. Ну, а більш складні речі, це вже можна створити. І букет квітковий. Наприклад, тут букет троянди, зроблений з пелюсточок троянди. Ну, і ось ви бачите, в мене лежать гербарії. Подивіться, наскільки природа вигадлива, наскільки вона кольорова, наскільки вона красива. Це сокирки польові, це ось астранція. Це... Геометрія цієї квітки просто вражає. Але ошибана цікава ще й тим, що вона має запахи. Нюхайте цей кульочок і скажіть мені, чим пахне. Звіробій? Медок, правда? А, медок? Медок, так. Да. А я кажу звіробій. Да, це буркун, до речі, лікарська рослинка. Буркун. Слухайте, а які інструменти потрібні для того, щоб от ось...
Що долучитися до Ошибани. Та з інструментами найпростіше. До речі, я Ошибану називаю найдемократичнішим видом мистецтва, тому що на сьогодні, на жаль, будь-яке жіноче рукоділля дуже-дуже коштовне. Жінка для того, щоб створити, бодай, хоча б невеличку прикрасу, повинна піти спочатку куди? В магазин купити бісер, нитки, так, пензлі, фарби. Ну, це зараз це коштує немалих грошей. Ошибана дає нам можливості збирати рослинки безкоштовно в природі і потім використовувати їх ось в таких чарівних виробах. Давайте щось, може, спробуємо. Так. Працюємо ми з звичайними пінцетами і манікюрними ножничками. Да. Ну і ви бачите, які можна робити ще речі цікаві, такі закладинки в книжку. Ось я показую, з яких матеріалів. Шкірка банана, листочок конвалії, кукурудза, листя тополі, купина. Тобто, ну, мені вже хочеться щось викласти. Настільки багатий арсенал природних засобів для того, щоб створити щось. Ну, нам треба трошечки поле діяльності звільнити. З чого загалом розпочинається цей процес? Ви знаєте, ну, звичайно, що багато дуже за такий короткий час я розповісти не можу. Запрошую всіх бажаючих на мій авторський майстер-клас. Для цього треба просто зі мною зв'язатися. Це не важко. В інтернеті є мій сайт. Але ось я хочу розказати вам цікаву історію про Японію, оскільки це японське мистецтво. В Японії дуже цінується квітка півонії. Це квітка кохання. Я сьогодні хочу вашому каналу подарувати цю квітку у вашому виконанні, щоб вас любили глядачі, щоб ви жили теж в коханні, тому що кохання і любов – це є Бог. Якщо є Бог, то буде все. От, ну, ми створюємо квітку півонії, звичайних пелюсточок півонії. Але бачите, вони зараз хаотично розкладені. Так. А нам треба їх просто дуже легко і швидко розкласти на... Ну, швидко, може, я впораюся, легко сумніваюся. Дивіться, беріть пелюсточку пінцетом, беріть її і кладіть по колу, як сонечко. Слухайте, а от цікаво, поки ви всі ці рослинні матеріали збирали, часом вони колір свій не втрачали? І як потрібно збирати колір? Звичайно, картини під час зберігання втрачають трошечки колір, особливо зелений, тому що зелений колір – це хлорофіл, а хлорофіл довго не тримається. Ось дивіться, ми виклали перше коло сонечка нашого, да? Так. І будемо викладати друге коло, тому що півонія, квітка багатошарова. Так? Ми покладемо кілька пелюсточок ще ось так по колу. Тільки давайте прикриємо ці проміжки між ними. І у нас є ось такі цікаві серединні частиночки. Звичайно, ми зараз працюємо без клею, а взагалі треба використовувати клей ПВА. Звичайний клей так, ПВА? Так, звичайний клей ПВА. Це все посаджено на клей ПВА. І скільки він сохне? Дуже швидко. Нам залишилось тільки додати в двох частинках цієї квітки ось такі листочки, і у нас вийшла... Ну, морально я з вами точно була. Ось у нас вийшла така чарівна. А потім як потрібно це все залити клеєм? Квітка півоні. Ні-ні-ні, ви змащуєте клеєм ПВА кінчик пелюстки, прикладаєте до картона або до якогось іншого матеріалу, до дерева, і вже потім воно під пресом застигає. До речі, всіх бажаючих, хто хоче ознайомитися з моїм мистецтвом докладніше, в Києві в кінці вересня буде приходити чарівна виставка «Handmade» на Лівобережці, експоцентр. Приходьте, там буде дуже багато цікавих майстрів, в тому числі і я, Тетяна Бертник, в мене буде свій стенд, і там же можна буде записатися на мій майстер-клас. Насправді, я так розумію, що не так вже і складно, як це здається на перший погляд. Тому що ми можемо, звісно, з тобою помінятися місцями, і ти перевіриш, на собі складно воно чи ні. Свій рівень, знаєте, нульовий. Якщо японці вчаться малювати квітку півоні 5 років, то викласти її в ошибані, я думаю, теж треба трошечки часу. А погодні умови, до речі, мають якісь значення при зборі рослинних матеріалів? Звичайно. Збирати не можна в вологу погоду, коли багато дощу, мряки. Тобто осінь, зима – не наші пори року. У нас це весна, літо і тепла, сонячна, суха осінь. Тому що осінь дарує нам безліч кольорів. Це листочки, які втрачають зелень, і починається оце різноба. Ви знаєте, до речі, коли я навчалася в школі, то восени я також там листячка збирала, і я їх складала, висушувала за рахунок сторінок у книжці. Ви якось під пресом їх висушуєте? Є фабричні преси, але вони дорогі, я не раджу їх купувати. Можливо, якщо чоловік майстровитий, він може створити такий прес самостійно для своєї дружини. Але я користуюся звичайними старими книжками. До речі, це теж вже проблема велика, тому що зараз ринок книжок вже ось на книжка мелованому папері. Або ось така книжка. А нам треба книжки старі, тому я ходжу іноді
на Петровку і просто купляю старі за 5-10 гривень старі книжки для того, щоб в них потім сушити. Скільки розпис часу потрібно для того, щоб якраз їх хотів запитати? Прочитав мою думку, тому що залежить від погоди. Три єдина умова: це гаряче повітря, стара книжка і прес. От тільки за таких умов ваші квіти і всі ваші рослинки збережуться і будуть ось такі яскраві, такі кольорові. Мені цікаво, от просто от ми зараз ось цю квіточку склали, в принципі, вона там більших, можна сказати, таких розмірів, і самі рослини не є маленькими. А ось тут навіть зображено, ось тут є такі мінімальні навіть детальки. Так, там вже йдуть манікюрні ножнички, звичайно, шибана – це не тільки готова рослина, але і її використання для того, щоб зробити певний образ. І ваша програма називається «День у мегаполісі», так? І так, я хочу до всіх глядачів наших звернутися, не шукайте щастя відраду в мегаполісах, шукайте їх в природі. Тому що дійсно насолода, дійсний відпочинок і дійсне щастя, мені здається, тільки тоді, коли ти наодинці з природою. До речі, в Японії введений в шкільну програму спеціальний урок, який називається «Спостерігання за природою». Угу. На жаль, наші діти київські сьогодні все менше і менше мають можливості після уроків або під час уроків піти і подивитися на природу. Тому що знищуються, на жаль, парки, їх вже і так мало, а й без того забудовники наші просто не дають продихнути киянам. Тому, знаєте, от і все ж таки частіше бувайте на природі. От все ж таки, про шибану, скажіть, яких умов догляду потребують такі роботи? Чого бояться? Вони не бояться електричного світла, але вони бояться прямих сонячних променів, як і акварель. А це також буде боятися прямих сонячних? Ні, це вже воно все під лаком, це вкрито французькою епоксидною смолою, яка консервує рослинку, як в бурштині. Тобто ваша рослинка вже повністю законсервована, з нею там уже нічого не трапиться. Ну і ви ж не будете прикрасу носити там 30 днів на добу. Да, ви її може такі картини краще від прямих сонячних променів так ховати. Тому що шибани, як і акварель, як і батік, як і вишивка, не любить прямих сонячних променів. Якщо кімнатка ну не темна, але вона не має там прямого сонячного променя, можна ці картини вішати. Я вам скажу, збереглися гербарії Чарльза Дарвіна, наприклад. Збереглися в музеї Пушкіна, збереглися роботи його доньок, які робили ошибану, сушили гербарії. Тобто роботи ці живуть довго, ну до 100 років я даю гарантію. Нічого собі. Так, тому що це висушені рослини, там уже немає ніякого особливого вологості, життя. Єдине, що можна їх пошкодити, це якийсь жучок-паучок, якщо ваша квартира неохайна, якщо ви не доглядаєте за своєю хатою, розводите там різних твариночок у вигляді молі і всякої такої живності, то туди може щось залізти. Скажіть, можете ще раз показати нам цей годинник? Як ви кажете, ця техніка називається флоровітраж? Так, флоровітраж. За рахунок чого? Також ПВА? Ні, тут бачите зворотні, тут скло, а з цього боку плівка. Ви спочатку викладаєте рослини на цій плівці, а потім прикладаєте до неї скло. Цей механізм спочатку знімається. От, коли скло лягає на плівку, вона своєю липучою стороною чіпляється до скла, а там, де квіти, вона вже, ну, просто, бачите, заламінована. Так, а поки вона чіпляється, може, квітки можуть змінити своє положення? Ну, треба акуратненько все робити. Бачите, не все так просто. Так, треба постаратися. Ну, звичайно, що це ювелірна робота. Іноді я працюю, і я колись прочитала про нашого сядристого, він казав, я працюю між поштовхами серця. А я іноді працюю між затримкою дихання, тому що якщо ти чихнеш або ось дунеш на це, да? Воно розлетиться, або там засмієшся голосно. Тобто ошибана вимагає усамітненості, спокою. І, до речі, у японців, знову ж таки, є саме до ошибани цікавий термін «саторі». Я вам всім бажаю цього стану. Стан саторі – це стан відміжовування від світу. Коли ви повністю заглиблені в свою роботу, і ваш мозок відпочиває від зовнішніх таких агресивних факторів. Наші всі тривоги, всі печалі, всі проблеми кудись минають, і ви за ці 2-3 годинки праці звільняєтесь повністю від негативу. Дякуємо вам. Дякуємо вам за те, що сьогодні так завітала до нашої студії. Я трошки долучилася. Андрійко, так, морально дуже спостерігав. Дякуємо. Я хочу нагадати, що мистецтво шибани нас навчала художниця-флорист Тетяна Бердник. Дякую. І, власне, добіг наш ефір до свого завершення. На цьому ми будемо прощатися з вами, але, звісно, ненадовго, буквально до завтра. Адже ефір четверга обіцяє бути насиченим, тож у завтрашньому випуску ви побачите. Триває голосування за громадський бюджет. Розповімо, як віддати свій голос за цікаву ініціативу.
Дізнаємось, як у столиці працюють над розвитком молодого покоління та які заходи проводять задля цього. Які каші варто включати у свій раціон та наскільки вони можуть бути корисними для здоров'я, отримаєте поради від дієтолога. І завершувати наш ефір будемо творчо. Письменник Андрій Курков завітає до нашої студії та розповість про свою творчу діяльність. Тому вмикайте телеканал «Київ» вже завтра рівно о 13:00, щоб не пропустити найцікавішого. Ми ж тим часом будемо передавати слово нашому колезі з СТН. Олекса Кіпкало вже готовий інформувати вас добіркою свіжих новин. Вітаємо. Вітаємо тебе, Олекс. Привіт, друзі, дякую за вашу роботу, але від Саматхи і Саторі будемо повертатися до буремного світу за мить. Із гучних заяв розпочалося сьогодні засідання уряду. Підручники для першого класу надійдуть у жовтні, а для десятикласників – лише в листопаді. Доти старшокласники працюватимуть з електронними версіями, а першачки тим часом будуть адаптуватися до шкільного життя. Загалом на оновлення початкової школи цьогоріч виділили 1 мільярд гривень, але засвоїти кошти і здійснити необхідні закупівлі до нового навчального року встигли не всі регіони України. Найбільш підготовленими наразі є київські заклади, які успішно поділили гроші. Місто Київ показало надзвичайно позитивний приклад, тому що вони, незважаючи на те, що прийшла державна субвенція і її на фінансування мало зробити певний відсоток, вони додали своїх коштів практично ще втричі більше. Таким чином, роблячи безпрецедентні великі інвестиції в систему освіти міста Києва, де навчається дуже велика кількість дитячого населення. Також на засіданні вдалося вирішити проблемне питання з теплом і гарячим водопостачанням, що виникло через заборгованість «Київенерго» перед «Нафтогазом». Володимир Гройсман пообіцяв, що уряд виплатить частину заборгованості, а саме штрафи, пеню і різницю в тарифах, сума яких складає 729,5 мільйонів гривень. Решту погасить місто. Зараз уряду було прийнято рішення списати борги, які були, і переконаний в тому, що ніяких проблем з початком опалювального сезону не повинно бути. Сьогодні ж стало відомо, що Кабінет міністрів України до жовтня не підвищуватиме ціни на газ для населення. Батьківські збори можуть піти в минуле. У столичних закладах освіти рекомендовано не проводити загальні збори в класах. Про це повідомила директорка столичного департаменту освіти Олена Фіданян. Натомість планують ввести новий формат спілкування вчителя з батьками. Це будуть індивідуальні зустрічі. Єдиний виняток – загальношкільні збори на початку навчального року для ознайомлення із закладом. Успішність і поведінку дитини більше не обговорюватимуть привселюдно. Така новація покликана мінімізувати побори в школах, адже часто головною темою батьківських зборів стає збір грошей. От саме на батьківських зборах ось цей конфлікт, коли одні тиснуть, інші протиборство таке відбувається. Саме на батьківських зборах найбільший збір готівкових коштів у закладі освіти. Це мають бути індивідуальні зустрічі, персональні бесіди. І ми вже надали рекомендації по всіх школах міста Києва. Як ми це бачимо? Минулий рік ми проводили експеримент. Ми працювали це в декількох школах міста Києва, відпрацьовано. І він дає позитивні результати. То ми сподіваємося, що громада змінить свій підхід. У Києві сьогодні вшанували пам'ять полеглих захисників України. Біля оновленої стіни пам'яті Михайлівського Золотоверхового монастиря зібралися близько сотні людей – родини полеглих, героїв та їхні побратими. Офіційна церемонія розпочалася із хвилини мовчання та покладання квітів до стіни пам'яті. Потім площею прийшла почесна варта, а у півдні розпочався молебень за загиблими у війні Росії проти України. Панахиду відслужив патріарх Філарет. Під час Іловайського котла загинули 366 військових, 429 дістали поранення і близько 300 потрапили у полон. А в Києві також під російським посольством влаштували акцію до річниці трагедії під Іловайськом. У ній взяли участь кілька десятків активістів, які встановили на проїжджій частині 366 білих хрестів на знак пам'яті про жертв Іловайської трагедії. Організатори акції спробували передати звернення до Путіна з вимогою звільнити усіх українських політв'язнів, однак працівники посольства через голосовий зв'язок біля входу заяву прийняти відмовились і порекомендували направити звернення поштою на адресу посольства.
Ну і тепер, власне, до війни з російським окупантом на Донбасі. З початку доби кремлівські найманці здійснили 4 обстріли позиції об'єднаних сил із великокаліберних кулеметів, мінометів калібру 82 мм, з танкових, протитанкових та автоматичних гранатометів, а також стрілецької зброї. Спостерігачі місії ОБСЄ зафіксували від початку доби до 9 ранку 70 порушень режиму тиші сторонами конфлікту на Донбасі. Про це повідомив перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хук. Минулої ж доби окупанти понад 30 разів відкривали вогонь по позиціях наших військ. Загалом протягом минулої доби, 28 серпня, підрозділи об'єднаних сил зафіксували 32 прицільних обстріли з боку російсько-окупаційних військ. При цьому ворог здійснив близько 30 пострілів з танків, також 30 з артилерії калібру 122 мм, випустив понад 60 мін калібрів 120 та 82 мм. Протягом минулої доби бойових втрат серед українських захисників немає. У центрі столиці посеред дня замінували авто. Таке повідомлення надійшло на лінію 102. На Хрещатику 8Б біля будівлі Альфа-банку в припаркований Volkswagen невідомий підклав підозрілий пакет. На місце одразу прибули правоохоронці, вибухотехніки та кінологи. Не на камеру поліціянти повідомили, що невідомий предмет виявився муляжем. Наразі справою займаються слідчі. Трапилася закладка якогось предмету чорного, невідомого. Я сообщив поліцію. Все. А власне побачили, що це таке автівку засунуло чи ні? Ні, рядом стоящу другу машину. А з якого побачили? З автомобіля свого машини. Від сьогодні набуває чинності нова норма закону про додаткове штрафування тих, хто не платить аліментів. Якщо заборгованість перевищує рік, штраф становитиме 20%, за 2 роки – 30%, а за 3 роки – 50%. Штрафи нараховуватимуть автоматично, наголошують у Мін'юсті. Гроші віддадуть дітям. Також від сьогодні збільшується мінімальна сума аліментів. Вона тепер дорівнюватиме прожитковому мінімуму – це 1559 гривень для дітей до 6 років і 1944 гривні для старших. Досі мінімальна сума аліментів була близько 900 гривень. Український фільм «Донбас» режисера Сергія Лозниці у 2019-му претендуватиме на «Оскар» у номінації «Найкращий фільм іноземною мовою». Світова прем'єра відбулася 9 травня цього року, де ця кінострічка відкривала програму «Особливий погляд» на Каннському фестивалі і отримала приз за найкращого режисуру. Над фільмом працювали митці з України, Німеччини, Франції, Нідерландів і Румунії. В основу сюжету взято документальні матеріали про життя людей, які змушені пристосовуватися до умов війни. У столиці близько 9 ранку сталася пожежа у бізнес-центрі біля метро Бориспільська. Дим йшов з вікон на рівні 20-го поверху. Видно його було навіть із сусідніх районів. Коли на місце події дісталися рятувальники, з'ясувалося, що горить рекламний щит. Загасили вогонь вже за півгодини, а внаслідок ранкового дощу залило кілька вулиць. Зокрема, вулицю Башка на Солом'янці через забиті зливові решітки. В Україні знижується захворюваність на кір. Про це повідомляє Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я. Так, за 34-й тиждень року захворіло 245 дорослих та майже 300 дітей. Це на 12,5% менше, ніж попереднього тижня, йдеться у повідомленні. Загалом, від початку року на кір занедужили майже 30 тисяч людей. Найбільше у Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській, Одеській та Тернопільській областях і у Києві. Станом на 23 серпня в Україні наявні майже 778 тисяч доз вакцин для імунізації дітей. За 2 тижні після відкриття пілотного проєкту попит на велосипеди суттєво зріс. Про це повідомив директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА Сергій Симонов. В середньому в день беруть на прокат близько 250-300 роверів. Загалом містяни орендували велосипеди вже більше 4 тисяч разів. Аналіз провели, щоб визначити найзручніші для киян та гостей міста локації та маршрути, щоб наступного року створити повноцінну систему байкшерінгу. Сервіс працює щодня цілодобово. Кілька слів про спорт. Футболісти київського «Динамо» залишилися за бортом Ліги чемпіонів. У матчі відповіді в стадії плей-офф турніру «Білосині» зіграли з «Аяксом» на Олімпійському у нічию 0-0. Такий рахунок господарів не влаштовував. Тиждень тому в Амстердамі «Динамо» поступилися 1-3, і у Києві потрібно було вигравати 2-0 щонайменше. «Аякс» викрив на полі усі проблеми «Динамо», а цей брак креативу і відсутність гравців, які вміють забивати, коли це вкрай потрібно. Знервованим динамівцям, які регулярно помилялися, відверто щастило у кількох моментах, та й
Бойко у воротах зіграв надійно. Хоча забий Вербич на третій хвилині, хто знає, як би все обернулося для господарів і 45 тисяч прихильників на трибунах. Тепер «Динамо» зіграє у нижчому за рангом турнірі у Лізі Європи. Уровень футболистов «Аякса» намного выше. Да, могло произойти чудо, забей мы в начале игры, это эмоции, да, стадион бы тоже, и эмоциональный фон бы был совершенно другой. Но где-то здорово сыграл вратарь, где-то там тот же стандарт Вербич не попал, то, что мы сегодня наигрывали. Но, говорится, все равно класс сегодня победил. У нас хороший сплоченный коллектив, я думаю, мы будем двигаться дальше и сделаем выводы, наверное, из этой неудачи. Каждый из наших футболистов должен сам для себя, наверное, сделать выводы. И мы должны становиться сильнее, должны становиться более опытными после таких матчей. Ну и двигаться только вперед. Що ж, на цю годину в мене все. Наступний випуск о 17-й в інформаційному блоці програми «Київ Лайв». Тоді і побачимось. Зараз залишайтесь телеканалом «Київ».